Вітаємо, друзі, дякуємо, що дивитеся, і дякуємо принагідно вам за довіру. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви з нами. Україна і країни-партнери детально опрацьовують нові кроки щодо військової та іншої допомоги. Вони очікують вже найближчим часом, повідомив Володимир Зеленський. Україна розраховує на плідні переговори та на отримання ще більшої кількості зброї від партнерів у травні-червні, додав президент. Цими днями ми активно готуємося до нових заходів у травні і червні. Маємо зробити цей час не менш плідним, як до постачання зброї для наших воїнів, так і у рішеннях для України у переговорах з нашими партнерами. Підготували важливу для нашого суспільства законодавчу ініціативу. Триває підготовка санкційних рішень проти агресора. Чекаємо на міжнародні зустрічі різного рівня у Києві. Говоримо із партнерами про зброю, яка допоможе нам зробити більше заради відновлення миру. Днями про військову допомогу України заявила Норвегія. Вона надасть 378 мільйонів євро. Як повідомили в норвезькому уряді, виділені кошти планують спрямувати на ремонт та підтримання цивільної інфраструктури України. Зокрема, вони допоможуть забезпечити українців електро- та водопостачанням, а також функціонування шкіл та лікарень. Черговий пакет військової допомоги на 300 мільйонів доларів отримує Україна від США. Як повідомила речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр, у ньому, зокрема, додаткові боєприпаси для хімерсів, гаубиці, мінометні та артилерійські снаряди, авіаційні ракети «Гідра-70» та інше. Це вже 37-й пакет оборонної допомоги України, виділений із фондів Міністерства оборони США. До нас то сьогодні у студію завітав Максим Джигун, політолог. Пане Максиме, вітаємо. Дякую, що із вітаю нами. Вас. Вітаємо вас. І з нами на зв'язку Віра Костантинова, політолог-міжнародник. Пані Віро, ви з нами. Вітаю. Вітаємо вас. Я з вами. Раді бачити. Раді бачити. Отже, панове, оцей такий, дозвольте, про дипломатичний рейд, назву його так, нашого президента до Фінляндії, Нідерландів. Тепер ми бачимо ще ряд заяв. Про що він говорить, наскільки він взагалі успішний був і що він нам дасть? Слухайте, зважаючи на те, що приїхали на зустріч у Фінляндію з президентом України лідери 5 північноєвропейських країн, вказує на те, що Україна все ж таки в пріоритеті міжнародних інституцій і окремих держав. З одного боку, це є символом того, що Україна продовжує свою дипломатичну, я би сказав, експансію на різні регіони. Ми знаємо, що в нас, наприклад, з країнами Балтії все доволі добре, вони завжди підтримували нас і заявляли про підтримку. От зараз настала черга країн Північної Європи, які також запевнили нас у своїй постійній підтримці. Як на мене, то от цей візит, він був про 5 елементів основних. Це питання допомоги продовження Україні, як фінансової, так і політичної, військової. Це питання відбудови України. Це питання української формули миру, про що, власне, було сказано лідерами країн. Це питання про подальше постачання видів озброєння різних для держави. І це, звісно ж, про вступ України до НАТО та Європейського Союзу. Адже спільна заява фінальна, вона була дуже проукраїнська. Там було багато символічних моментів, які фіксують не тільки наміри країн Північної Європи, але й зобов'язання, як вони прописали. Кожна з країн погодилася, що вони зобов'язуються допомагати Україні відбудовуватися і підтримувати нас на шляху до євроатлантичної, європейської інтеграції. Мені здається, це були основні меседжі, і, звісно, що візит можна назвати вдалим. Ну, а, власне, те, що Сполучені Штати продовжують нас підтримувати, звісно, це для нас може виглядати в певній мірі як даність, але насправді кожного разу це колосальний об'єм роботи. Звісно, ми бачимо, що за об'ємами цього постачання ми вже станом на травень місяць, на п'ятий місяць року, використали понад 60% від запланованих витрат з американського бюджету. Тобто ми дещо випереджуємо темпи. Але разом з тим ніхто не виключає того питання, що можуть якісь інші інструменти бути використані. Пані Віро, хотів би зосередитися на спільній заяві лідерів країн Північної Європи щодо перспективи українського членства у Європейському Союзі та Північноатлантичному альянсі. Так, одразу шість країн висловилися «за», і розуміємо, що є і нові такі члени, як Фінляндія, Швеція, можливо, їх досвід нам теж зможе допомогти. Наскільки оця агломерація взагалі цих шести країн, вона, їх голос вагомий у питанні перспективи українського членства, зокрема в Північно-Атлантичному альянсі? Давайте з НАТО почнемо для початку.
Ну, по-перше, у нас поки що тільки Фінляндія є членом НАТО, тобто ми розуміємо, що з вступом Швеції є деякі нюанси, але я сподіваюся, до Вільнюсського саміту ці нюанси будуть вирішені. Другий момент, безумовно, треба розуміти, що от з точки зору української перспективи, якщо я не помиляюся, це лише третій візит президента Зеленського за кордон, тому що, пригадаю, що перший візит у нас відбувся в Сполучені Штати в грудні 22-го року, другий візит – це Велика Британія, ну і третій візит – це Фінляндія. Дуже знакова країна, дуже знаковий візит, мені здається, і той факт, що Україна вже як частина саміту лідерів Північної Європи, це говорить про те, що Україна – частина вже європейського простору, і це сприймається як даність. З іншого боку, звісно, що нам цікавий досвід країн, які зараз перебувають під гарантіями, так, і гарантії до моменту вступу, приєднання до Альянсу. Дуже багато дискусій йде про те, що для України, наприклад, можливо, така ж модель, але мені здається, що якраз важливо говорити про повноцінне членство України в НАТО і повноцінне там детальний план дій, який уже не як ПДЧ йде, а як угода безпосередньо і сигнали про те, що Україна де-факто є вже частиною натівської інфраструктури, але от як говорять там військові аналітики, що Україна як частина, я би сказала, навіть системи стримування Росії на східному флангу НАТО. Тому важливо, що країни Північної Європи також сприймали Україну як частину цієї системи стримування Росії. З іншого, ми маємо розуміти, що цей шлях, наш шлях до НАТО, він унікальний. Тобто ми не можемо там проводити якісь паралелі з тою ситуацією, яка є зараз в контексті інтеграції тої Фінляндії чи наших шведських партнерів. Але наш шлях, він також є і такий тернистий, я би сказала. Тому що по факту всі декларації, які зараз лунають на підтримку нашого повноцінного членства і в Європейському Союзі, і в НАТО, є важливим елементом того, що вже, по-перше, Росія не має жодного права говорити, кому, куди і навіщо приєднуватися. По-друге, це суверенне право будь-якої країни приєднуватися до будь-яких альянсів, які в інтересах національної безпеки і процвітання цих країн. І з іншого боку, третій елемент, що для нас всі заяви, всі декларації, вони мають таке екзистенційне значення, тому що ці країни зобов'язуються, беруть на себе відповідальність підтримати нас в процесі прийняття політичного рішення, так, політичного рішення на користь України. Зрозуміло, пані Віро. З нами так само на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаємо вас. Да, вітаю всіх, вітаємо. Слава Україні. І, власне, вас героям теж, слава. Героям слава, до вас подібне запитання. Оцей третій закордонний візит від початку повномасштабної війни президента України, який відбувся саме до Фінляндії, і спільна заява лідерів Північної Європи щодо підтримки України і членства в ЄС, НАТО. Ви можете дати свою оцінку, наскільки це справді знаково? Ну, як на мене, то дійсно це на тлі того, що Фінляндія щойно стала членом НАТО, і на тлі того, що з Фінляндією теж є свої окремі відносини, це дійсно такий знак, але скоріше, як на мене, це навіть не про таку традиційну підтримку, яку Україна має і від Північної Європи. Скоріше, це такий сигнал нерозумним сусідям за східним кордоном і України, і Фінляндії. Тобто, так би мовити, демонстрація того, що Україна сама обирає, де і як, з ким їм контактувати, з ким дружити. Так само, як от пані Віра дуже вірно зазначила щодо того, що от ці демонстрації, що кожна суверенна країна, незважаючи ні на яку Росію, сама має визначати, да, до яких альянсів їй вступати і як бути. Ну і, як на мене, це поки що частина такого, поки що, можливо, там десь він умовно гіпотетичного, але
нового альянсу між Україною, країнами Балтії, країнами Північної Європи і, можливо, Британії, про який давно йдеться і який, в принципі, він не аж ніяк не заперечує існування Європейського Союзу і НАТО, але стає таким додатковим елементом жорсткості та безпеки і стабільності, і десь навіть певної альтернативи до старої Європи, тобто додаючи стійкості водночас спільній Європі. Саме в цьому контексті, як на мене, варто розглядати. Пане Максиме, а от ми поговорили про політичний контекст того, тієї підтримки вступу України до НАТО, мовляв, кожна країна може сама вирішувати свою долю, свій шлях і подаватися на членство до будь-яких міжнародних організацій. Утім, тут певно, що є і безпековий контекст. І те, що нас підтримують країни Балтії, це зрозуміло. Так? Тобто ще одна країна НАТО на сході, на східному фланзі, тобто це безпекова складова для них, і вона важлива. А от чи є безпековий контекст у підтримці країн Північної Європи? Справа в тому, що от всі країни Північної Європи, і ми говоримо та про концепт країн Північної Європи, а вони є насправді різні, тому що до деякого відносять от п'ятірку країн, там про яку ми говоримо, десь додають країни Балтію, дехто вважає, що до країн Північної Європи і Британія відноситься. Хоча Британія завжди намагається відмежуватися від країн Північної Європи, то що для них це трошечки зменшення ставок, а вони хотіли б посилити свою глобальну присутність у світі і зазіхнути на лідерство не тільки там. І справа в тому, що і всередині цих країн Північної Європи є різні погляди на те, якою б мала бути конфігурація ось цих, в тому числі безпекова, та цих сил. Наприклад, для Ісландії тієї ж завжди було пріоритетом стати таким комунікатором і зв'язним між країнами Північної Америки і європейськими державами. Фінляндія завжди тяжіла до того, аби експансію таку дипломатичну, політичну здійснювати саме на країни Балтії. Швеція взагалі вважає, що ми століттями були гегемоном в країнах Скандинавії, все наше взагалі. Ми тут повинні управляти політично і нав'язувати якусь додаткову свою політичну волю нашим сусідам. Тому, звісно, для всіх цих країн це важливий аспект. Але мені видається, що країни Північної Європи, вони зацікавлені в тому, аби і посилювати свій вплив в Україні в тому числі. І тут, якщо ми говоримо про військовий компонент, нам особисто з безпекової точки зору, як би ми там добре не ставилися і не підтримували усі ці держави і дякували їм, для нас насправді найцікавіший досвід Швеції у військовому плані. Тому що це країна, яка входить до двадцятки найбільших виробників зброї у світі, поруч із Норвегією. Норвегія також. Але Норвегія, вона більше є партнером військовим Швеції у розробках різних. Тому я думаю, що в безпековому контексті для України було дуже важливо подумати і поспілкуватися із нашими шведськими колегами з приводу можливого постачання додаткового озброєння. Ми знаємо, в них його є багато. Воно насправді дещо навіть і переважає якісь там американські характеристики. Зокрема, якщо говорити про зброю у вигляді винищувачів, про які ми говоримо. От нас зараз зосередилась увага на F-16, нам потрібні F-16, той час, коли є там F-35 навіть. Але в контексті Швеції вони є виробниками от винищувача Saab Gripen, який по деяких показниках навіть переважає американську розробку. І він міг би стати для нас тимчасовим або якимось розмінним рішенням по відношенню до цього. Вони виготовляють дуже круті бойові машини піхоти. Тобто вони виробляють величезну кількість техніки, яку ми могли б використати з величезною вдячністю і ефективністю. Там в контексті Норвегії для нас найцікавіші, мабуть, протикорабельні ракети, які на 180 кілометрів летять. Вони там є. І ми розуміємо, що це все морські країни, які могли б нам надати техніку для захисту своїх морських кордонів. Тому я вважаю, що тут перспектив багато. Ми, звісно, не чули все із цієї зустрічі, що було, тому що обійшлося там спільними заявами, спільним комюніке, так би мовити, якоюсь прес-конференцією для медіа. А що, власне, залишилося за ширмою, що залишилося за зачиненими дверима, ми не знаємо. Але я б хотів би сподіватися, що от на полі бою в найближчій перспективі ми побачимо і протикорабельні ракети, і побачимо, і, можливо, літаки, і всі інші компоненти. Цікаво, дякую. Пані Віро, можна до вас запитання? Ви так схвально хитали головою, коли пан Дмитро говорив про такий союз без ЄС чи без НАТО між Північною Європою, між Україною, додав туди ще Велику Британію як пропозицію. Що це може бути за об'єднання, яким може бути його формат і архітектура? І
А потім вас запитаю про те, а що може бути цікавити в Україні всіх цих прекрасних представників Північної Європи? Спершу про цей союз. Ну, в першу чергу, ми маємо розуміти, що це вже єдине простір. Тобто ми говоримо з вами зараз про потенційний єдиний регіональний безпековий простір, який включає в себе країни Балтії, країни Північної Європи, наших британських партнерів, безумовно. І одночасно це є таким поглибленим форматом інтеграції в тих об'єднаннях, які є вже, і мається на увазі Європейський Союз і НАТО. Тому я би не сказала, що це дійсно взаємовиключні питання, але Україна до війни докладала суттєвих зусиль для того, щоб розвивати регіональні формати інтеграції, поглибленої інтеграції. І, до речі, мені здається, що саме ці формати якраз і допомогли Україні в тому числі вистояти і в тому числі мати таку суттєву резистенцію, якою зараз цікавляться всі без виключення партнери України і в Європейському Союзі, і от згадані наші партнери Північної Європи. Безумовно, у нас є той чинник, який, що називається, ведення війни в режимі реального часу. І, звісно, для наших шведських партнерів, фінських партнерів, балтійських країн, для них важливий наш досвід не тільки ведення безпосередньо так бойових дій на полі бою, але і в тому числі в питаннях інформаційної війни і в питаннях забезпечення кібербезпеки. Тому що, по факту, ми зараз маємо унікальну ситуацію. Україна потрібна НАТО не менше, ніж НАТО потрібно Україні. І от я сподіваюся, що якраз на Вільнюському саміті ми отримаємо чіткі сигнали про те, що Україна є кандидатом на вступ до Альянсу. І якраз завдяки нашим Збройним силам і завдяки інтересу, який ми відчуваємо з боку закордонних партнерів до того, що роблять наші Збройні сили України, як вони це роблять, їхній досвід. Я думаю, що от якраз ми маємо ситуацію унікальну, коли для нас, як для країни, яка бачить себе виключно в рамках Європейського Союзу і НАТО як єдина опція забезпечення нашої довгострокової безпеки. В тому числі там країни Європи, країни Північної Європи вбачають в нас той форпост і той щит, який зараз захищає не тільки майбутнє України і українських громадян, але й майбутнє всієї Європи. Тому, мені здається, тут ми зацікавлені один в одному, а з цього починається наша інтеграція вже по факту. А які ще коротке уточнення, які ще, можливо, країни Північної Європи можуть туди увійти серед неназваних? Не знаю, там Фарери, Ісландія, що? Я думаю, що якраз кожна країна Північної Європи, чи то Данія, чи Королівство Норвегії, чи Ісландія, вони мають свій вимір інтересу, назвемо це так. Тому що по факту, я думаю, що враховуючи ту допомогу, яку невідомо, країни намагаються допомогти Україні не просто встояти, але й перемогти Росію. І це є, мені здається, ключовим чинником, який мене, в принципі, робить доволі оптимістичною стосовно нашої євроатлантичної інтеграції. І надихає, але, правда? Ми розуміємо, що багато роботи попереду. Дякую. Пане Максиме, а от у заяві спільній з країнами Північної Європи і президента України Володимира Зеленського йдеться про те, що ці шість країн, вони підтримують діяльність Міжнародного кримінального суду. По-перше, це означає, що вони теж тепер входять до кола тих країн, які відкрито заявили про те, що, ну, якщо вони відкрито підтримали рішення, то це означає, що якщо Путін там перетне їхній кордон, то він буде заарештований. Чи я правильно розумію? Це, по-перше, для уточнення. Безперечно, так, якщо я не помиляюся, всі ці країни є підписантами так Римського статуту, на них поширюється це правило. До речі, цікавий момент в цьому контексті. Були розмови про те, що Путін міг би там полетіти до Південно-Африканської Республіки, коли там мав бути засідання БРІКСу. І справа в тому, що міжнародною правовою системою визначається, що якщо літак будь-якого глави держави летить на якоюсь країною, то влада цієї держави може змусити цей літак сісти. Тобто, якби Путін теоретично летів би на якоюсь країну, яка ратифікувала Римський статут, його
могли посадити навіть там, тому я думаю, що це питання пропало з порядку денного не тільки через Південно-Африканську Республіку, її ніби таку готовність його підключити, але й інші питання. А як ви слова думаєте, буде пояснювати Путін свою відсутність на Бріксі? Там скаже, ну вигадає, не знаю, можливо, там якийсь форс-мажор чи... Я думаю, дуже тісний графік, розумієте, з поїздками Улан-Удэ, Сибір і, можливо, якісь інші території Росії. Не менш важливе питання ще те, що країни Північної Європи, ті, з якими спілкувався, представниками яких спілкувався президент України, вони підтримують ще й створення спеціального трибуналу для воєнних злочинців, зокрема для Володимира Путіна. Тобто ми бачимо, що коло тих, хто готовий брати у цьому участь, воно розширюється. Знову ж таки, розкажіть про перспективи цього, як наскільки ви відчуваєте, що от реально кількість країн, які не просто кажуть, що ну так, треба якісь механізми, які підтримують конкретно трибунал над російським керівництвом. Справа в тому, що чим більше країн долучиться до процесу розслідування і, власне, підписання обвинувачувальних актів своїми ж там системами судовими, тим більш легітимним буде це рішення, і воно не викликатиме, воно, мені здається, вже не викликає запитань. Угу. Так воно матиме залізобетонні якби аргументи і підтримку цивілізованого світу. Тому, звичайно, те, що в цьому процесі беруть участь країни Північної Європи, є безперечно плюсом. Більше того, мені здається, що ця тема, власне, була піднята в контексті приїзду Зеленського до Фінляндії через те, що наступний його візит після Фінляндії був до Нідерландів і спілкування з Міжнародним кримінальним судом. Тому це була також комунікаційна певна рамка, і символічно її посилили представники країн Північної Європи, які, мені здається, в контексті верховенства права, свободи слова, багатьох інших концептів є лідерами. От було, до речі, норвезьким дослідником, одним не пригадаю прізвище, введений концепт так званого позитивного миру. Тобто от якраз всі оці речі, які ми називаємо як верховенство права, як свобода слова, як солідарність суспільств. В ній країни Північної Європи, особливо скандинавські, Швеція, Фінляндія, Норвегія, вони займали і займають передові місця, тобто перше, друге, третє. От ніхто не може їх цьому перескочити. І мені видається, що це ті країни, для яких це не пусті слова, це не просто якийсь символізм, це реальна практика, в якій ми можемо брати з них також приклад. От попри те, що вони там раніше і воювали, і було багато проблем. Зараз це країни з, мабуть, одним із наймирніших співіснувань у своїх кордонах. У них шалена співпраця не тільки на рівні там оборонного якогось сектору, але й в питаннях навіть суто практичних. А в чому секрет, пане Максиме? Секрет в тому, що це, ви знаєте, є багато насправді концепцій того, чому так сталося, починаючи від там географічного детермінізму, що північні країни для того, аби виживати і почуватися добре, повинні багато працювати. Це в певній мірі корисні копалини. Це і формування демократії набагато раніше від багатьох інших держав. Але от я хотів завершити думку з приводу цієї співпраці не тільки там в оборонному чи політичному контексті. Частина сміття, наприклад, побутового із Норвегії, вона переїжджає до Швеції, де утилізується, і з нього формується біогаз, яким користується громадський транспорт в обох цих країнах. І от мені здається, що в цьому контексті це для нас зараз от просто вау-ефект, це якісь суперінновації, але ми в тому числі можемо за допомогою цих країн впроваджувати в себе подібні практики. Пане Дмитро, ви маєте щось додати до того, чим може бути цікава такі нордичні країни Україні, Україна нордичним країнам? Ну, не лише про військову співпрацю. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що я, може, так не зовсім конкретно висловився з приводу цієї співпраці, що вона замість європейської давайте євроатлантичної інтеграції, аж давайте. Ніяк не замість. Да. Тобто, це, як на мене, паралельно. Це доповнення, скоріше, йдеться. Да? Тобто, як, тобто, це, так би мовити, от, це ще один із елементів стійкості в єдиній Європі. От про таке йдеться, коли створюються нові альянси. Щодо того, чим і як ми можемо бути цікавими, дійсно, пан Максим дійсно дуже правильно сказав з приводу того, що і як сприймати під Північною Європою. Я там більше, наприклад, часто густо говорять, що от Естонія, вона Північна Європа, а дві інші країни Балтії – це не Північна Європа, хоча тут останнім часом ці нюанси вже теж реалії змінюються. Тому дійсно не варто було би говорити про те, що Україна цікава однаково для кожної країни Північної Європи або з кожною країною може бути
побудовані там якісь такі відносини за якоюсь методикою, однаково ні, абсолютно ні. Зрозуміло, що є країни з певною, з подібною до нас історичною долею, які зацікавлені в першу чергу і в безпековій складовій, якщо йтиметься про країни Балтії. Хоча водночас, як на мене, тут і економічна складова, вона саме для країн Балтії, мабуть, може виглядати більш привабливо. Врешті-решт ми з ними становимо практично один економічний простір. Можна про це говорити, про і про Балтійські порти, і про те, що вони мають бути чимось завантажені, і про інші можливості. Тому я гадаю, що це насправді питання уже наповнення оцього великого великої рамкової співпраці, яка має бути сформуватися. І насправді, там є про що говорити, все рівно на даний момент головне це відбиття російської агресії і перемога. Хоча так, дійсно, контури майбутнього миру вже треба малювати. Пане Максим, маєте щось додати, так? Так, я абсолютно погоджуюсь з паном Дмитром. Мені видається, просто що ми говоримо про те, чим ми можемо бути цікавими для них, тому що чим вони можуть цікавими бути, ми вже знаємо. Та, і окрім оборони, це багато речей і решта. Ми для них можемо бути цікавими, по-перше, після перемоги нашої, як ринок, де можна зайти будівельним компаніям для відбудови української інфраструктури. Ми знаємо, що північні європейські країни мають дуже непростий ландшафт, і вони мають технології будівництво просто крутих мостів, інших споруд, яких ми, наприклад, не маємо. І вони, мабуть, хотіли взяти участь в цьому як бізнесові проекти. По-друге, Україна могла би бути для цих держав прекрасним хабом логістичним і в контексті просто перекидування там товарів їхніх, так і вироблення в нас. Там ніхто не заперечує того, що Ікея чи Юз якийсь міг би з'явитися в Україні не тільки на рівні там простору, де продають товари, але й виготовлення безпосередньо. Третій момент – це, звісно, що Україна могла би стати ринком збуту нафто і газових продуктів північноєвропейських країн, з тієї ж самої Норвегії, яка видобуває на секундочку величезні об'єми просто, і могла би їх нам транспортувати. Також Україна є виробником величезної агропродукції. Я під час навчання на магістратурі в Норвегії неодноразово помічав, що українська олія продається в норвезьких магазинах, в передмісті Осло і в інших містах. Тому мені видається, що і цей також для них міг би бути цікавим момент. Але, звісно, я думаю, що передовим буде питання політичного впливу і спроби масштабування ось північноєвропейського досвіду і практику рядування в українському суспільстві. Дякуємо, пане Максиму. Давайте Дякую. Ще поговоримо про підтримку з боку інших країн Європейського Союзу. От, зокрема, цього року траншами ми отримуємо від Європейського Союзу 18 мільярдів євро. Як заявляв глава представництва ЄС в Україні Матті Маасікас, ця допомога від Євросоюзу забезпечить повне функціонування бюджету України цьогоріч. За словами Маасікаса, допомога гарантуватиме, що Україна матиме все необхідне для функціонування держави, аби продовжувати боротьбу з агресором. Він також додав, що український експорт до ЄС продовжить збільшуватися, і загальний обсяг торгівлі між країнами зростає. Це, на думку Маасікаса, також підтримує бюджет України. Пані Віро, допоможіть розібратися. От ми говоримо, ніби і загальний обсяг торгівлі між країнами зростає, і підтримка з боку більшості країн, всіх країн Європейського Союзу, як заявляє Маасікас. А бачимо після того проблеми з українським зерном, і тут вже йде розмови про те, що можемо заборонити імпорт з Молдови, бо це недружній крок, забороняти там продавати українське зерно. Польські фермери протестують. Розкажіть, будь ласка, от у цьому контексті, перш ніж перейдемо далі до обговорення підтримки з боку Європейського Союзу, це важливе питання, що там, які проблеми створили українське зерно, і чому такі найближчі сусіди, як Молдова, Польща, які постійно декларували нам повну свою підтримку, зараз намагаються, і обмежили взагалі от якраз постачання нашої ярвини. Давайте для розуміння. Проблема полягає, що українське зерно, яке має бути експортоване в інші країни,
з різних причин чомусь залишалася у на ринку наших найближчих партнерів. Але маємо розуміти, що ця ситуація була створена за результатами російської агресії, повномасштабної блокади наших портів і унеможливлювання експорту в повному обсязі зерна, зернових з наших чорноморських портів. Це по-перше. По-друге, іншим варіантом, іншою опцією, після того, як розпочалася повномасштабна війна, українська сторона знайшла таку опцію, як експорт зерна за рахунок залізничних шляхів. Зрозумілих причин, що говорити про повноцінне відновлення довоєнного експорту зерна ми не можемо поки що, але ви знаєте, що до 18 травня, як відомо, діє ж угода і зернова ініціатива, яку Росія знову намагається використати як маніпулятивний інструмент для виторгування деяких послаблень відносно санкційних режимів щодо своїх там ключових товарів, які, наприклад, приносять ті ж самі гроші в російський бюджет для продовження агресивної війни. Так от, повертаючись до питання зерна. Я думаю, що в перспективі це все ж таки йдуть консультації. Ми маємо з вами розуміти, що зараз шукаються модальності для того, щоб вирішити цю проблему. В контексті чого? Ми прекрасно розуміємо, що українське зерно є дуже якісним товаром і, звісно, що воно є конкурентоздатним на ринку Європейського Союзу. Але при цьому Україна ще не є частиною єдиного економічного ринку в повному обсязі, єдиного економічного ринку ЄС. Звісно, що мені вся ця ситуація, якщо чесно, видається такою моделяцією перед нашим вступом. Тому що більшість експертів говорять про те, що якраз переговори стосовно агропромислового кластеру будуть найбільш такі інтенсивні з нашими європейськими партнерами. Тому зараз цю ситуацію, наприклад, з моєї точки зору, треба сприймати як от можливість виявити ті ризики і проблемні питання, які можуть виникнути у процесі нашої повноцінної інтеграції Європейського Союзу. І от якраз повертаючись до варіантів і опцій рішень, я думаю, що і українська сторона, і польська там сторона, і молдовська сторона, я думаю, що ми це зможемо урегулювати, і якраз це регулювання буде вже покладено безпосередньо в нашу інтеграційну мапу. Дякуємо, що допомогли розібратися, так, пані Віро. Полягає в тому, що нам треба вирішувати це зараз, коли ми маємо проблеми з експортом наших зернових через наші порти. Пане Максиме, от Маті Масікас говорить, знову ж таки, про підтримку, про те, що обсяг торгівлі між країнами зростає. Ми тим часом бачимо ці ж от перекриті дороги у Польщі, в Молдові. Як виходити з ситуації? Де шукати спільний знаменник? Як домовлятися? Як можна взагалі вирішити це? Перше, моє бачення того, чому, власне, така ситуація склалася, вона дійсно через те, що Україна, з одного боку, є великим конкурентом на ринку агропродукції, і це бачать і польські фермери, і словацькі, і болгарські в тому числі. Але, як мені зараз видається, і в Польщі цієї осені, і в Словаччині, і у Болгарії будуть парламентські вибори. І фермери завжди складали доволі серйозну частину електорату в цих країнах. В Польщі, в тій же, чи в Словаччині, вони можуть вплинути на електоральну картинку загалом. І ми повинні для себе навіть зараз розуміти, що попри беззаперечну підтримку в політичному плані, у військовому, гуманітарному України, кожна із цих держав намагатиметься вистоювати свої власні інтереси. І політика нікуди не дівалася. Так само, як Дуді потрібна більшість в парламенті для прийняття рішень. Точно така ж сама ситуація з провладними силами у тій же Словаччині чи Болгарії. І мені видається, що це було одним із головних тригерів, тому що вони мають також продемонструвати готовність вирішувати проблему для свого там фермерського класу. І дійсно, я згоден з думкою про те, що це такий тест перед входом до Європейського Союзу, адже Європейський Союз передбачає для кожної країни певні квоти на експорт товарів. Я сумніваюся, що вони будуть для нас дуже великими, і нам доведеться шукати вже якісь шляхи
виходу із ситуації. Власне, про те, якими ж можуть бути ці шляхи виходу із ситуації. Мені видається, що Європейський Союз вже запропонував певну альтернативу в тому, аби оплатити транспорт української сировини до портів європейських, звідки вона, власне, далі потраплятиме до тих країн, куди вона би і мала йти. І друга ситуація, те, що Європейський Союз пропонує тим же фермерам з Польщі, Словаччини, інших держав, які нас блокують, компенсувати в певній мірі втрати від коштів, які вони не отримали через продаж саме української продукції. І мені здається, що це гарне компромісне наразі рішення, але воно глобально не вирішує проблему. Нам вже сьогодні потрібно думати, як забезпечити собі ринки збуту, в тому числі і в Європі, аби подібних конфліктів після закінчення війни нашою перемогою не було. Пане Дмитре, а от ми говоримо про перспективи українського вступу до Європейського Союзу, і от заговорили про проблеми з українською яровиною, і про те, що вона своєю якістю та ціною може створити проблеми для, ну і вже створює проблеми там для фермерів наших сусідніх країн. А чи є ще певні категорії товарів або послуг, які може надавати Україна, і через які, саме через якість і вартість яких можуть деякі з країн чинити спротив щодо нашого вступу до Європейського Союзу? Як ви вважаєте? Ну, по-перше, чинити спротив деякі країни можуть просто з низки інших причин, да? Якщо ми говоримо, згадаємо, наприклад, пропозицію Угорщини. І тут скоріше такого політичного, світоглядного і іншого. Хоча я гадаю, що, наприклад, багато в чому після перемоги ситуація зміниться, бо зникне Росія як чинник, який багато в чому впливає, в тому числі на, як це не дивно, і на такі протести, які ми наразі спостерігали. Бо, наприклад, я би не став виділяти одну якусь причину, чому це сталося. Да? Тут дійсно і мова йде про те, що про конкуренцію з фермерською продукцією, але водночас це йде не тільки йдеться не тільки про демпінг, а і про в принципі десь і певні змови з там торговельних кіл, да, які самі будуть зацікавлені в тому, щоб з'явилася дешева українська продукція, і яка замість того, щоб потрапляти на зовнішні ринки до портів, от про що пан Максим говорив, да, це якраз так би мовити механізм вирішення цієї проблеми. Раптом вони починали розчинятися на європейському ринку. Я гадаю, що як це не дивно, у нас є механізми, як би можна було це вирішити, в першу чергу, якщо йдеться от про агропромисловий комплекс. Наприклад, якби у нас ми подавали не сировину, а готову продукцію, і були б, тобто у нас не побудувати заводи з переробки зерна і великі ферми тут, оскільки зараз цього зерна його багато, з'ясувалося, що Україну ми його не можемо вивозити до кінця. Але тут уже тоді треба говорити з Європейським Союзом про можливість не те, що там виробляти, да, про можливість України постачати на зовнішні ринки поза європейською нинішньою політикою. Але це все те, про що треба вести переговори. Ми бачимо, треба просто згадати, як Польща заходила до Європейського Союзу, і у багатьох це викликало незадоволення. Але Польща зуміла тоді певним чином, да, не повністю, але захистити свої інтереси. Я гадаю, що інші сфери, де це може статися, це може бути, ну, в принципі, і будь-що. В тому числі, як, наприклад, легка промисловість, якщо вона буде, буде у нас. Так? Зрозуміло, пане Дмитре. Пані Вір, можна ще вас запитаю, щоб завершити, перейти до іншої теми.
ви вважаєте, скільки в цьому насправді в цій ситуації політики, а скільки економіки по щирості? Бо от пан Максим вже назвав, що насправді ці країни, частина країн вирішує свої якісь локальні питання політичні. У них вибори восени, от вони грають з своєю аудиторією, своїми виборцями. Скільки політики, скільки економіки? Тільки коротко, так? Що можна. Я би сказала, що тут виключно економіка, тому що політика вже похідна частина від економічної економічного виміру. І, в принципі, можу погодитися частково, що дійсно політичний тиск може бути, якщо враховуючи, що там деякі країни мають там активну політичну кампанію, але все ж таки, мені здається, якраз економіки тут більше, тому що країни з великим серцем і з великими, скажімо, так, можливостями вони допомагають Україні від початку повномасштабного вторгнення. І якраз політизація цього питання, вона в інтересах третіх сил, які намагаються зробити нам з нашою європейською євроатлантичною інтеграцією. Зрозуміло. Отже, робимо висновки, панове, не переживаємо, тримаємо голову холодною, серце гарячим. Дякуємо дуже. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Віра Константинова, політолог-міжнародник, так само. Дякуємо вам надзвичайно. Дякуємо. Ну, а ми на фінал поговоримо про підтримку не лише загального Європейського Союзу і Сполучених Штатів, а про підтримку конкретних особистостей, які знають більшість наших глядачів. От понад рік вже в Україні діє фандрейзингова платформа United 24. За час свого існування вона об'єднала світ заради допомоги Україні у протистоянні російській агресії. Протягом року на рахунки Нацбанку надійшло понад 325 мільйонів доларів. Внески від міжнародних компаній та українського бізнесу, від благодійних організацій, світових зірок і простих людей зі 110 країн світу. Амбасадорами United 24 стали 15 людей. Це, зокрема, світові зірки спорту, науки, культури. На кошти, зібрані через платформу, закупили тисячі апаратів для українських медиків, які щодня рятують життя. Відбудовують зруйновані росіянами мости, а наші військові отримують дрони, одяг, амуніцію. Нагадаю, створення фандрейзингової платформи United 24 ініціював президент Володимир Зеленський. Вона стала національним брендом та головним вікном для збору пожертв на підтримку України. United 24 допомагає оснащувати наших воїнів і безпілотниками, які дуже потребуємо ми, які так потрібні саме на передовій сьогодні, вчора, завтра. Загалом це вже тисячі різних, не тільки дронів, це вже інший рівень, тисячі різних видів дронів. І ми допомагаємо тренувати операторів дронів. І окрім того, що United 24 постачає саму техніку для оборони нашої держави, нам вдалося довести, що глобальний фандрайзинг заради оборони, він реальний. Пане Максиме, як вам взагалі стратегія? Ми розуміємо, що підтримка держав дуже важлива, а втім ці донати від громадян там інших країн, простих людей, вони якраз і стали можливі, зокрема, ну, до політиків дослухаються. Утім, до зірок спорту, голівудських акторів, ймовірно, в них фан-база велика, ну, і просто ця людина впізнавана, до них дослухається, можливо, навіть більше, ніж до деяких політиків. Ну, абсолютно так і є, тому що банальний приклад, якщо ми прослідкуємо за соцмережами політиків міжнародних, ну, там, ми побачимо, що це можуть бути мільйони осіб, але якщо ми подивимося на зірок глобального масштабу, це сотні мільйонів осіб. Ну, мені здається, це ж там Володимир Зеленський наближається трошки вже до зірок шоу-бізнесу, тому що в нього, мабуть, з-поміж політиків чи не найбільше підписників, принаймні в Інстаграмі. І, власне, це робота з різними аудиторіями. Справа в тому, що в західних демократіях політика не настільки цікава, вона не настільки популярна. І за людьми з політичних кіл не так слідкують. Але в кожної людини є серце, в кожного є відчуття якогось бажання допомогти. І справа в тому, що там, можливо, в перші тижні не було так багато можливостей, куди, власне, ці гроші надсилати. З-за кордону. І саме ось цей майданчик, він став можливістю для того, аби масштабувати ось цю підтримку. Я в цьому контексті насправді вражений тим, що ось уже там 15 місяців скоро буде, як у нас іде війна, а справа в тому, що Україна досі не сходить із шпальтгазет. От хотілося про це запитати, власне, про те, чи не втомився Захід, зокрема, і ці ж самі люди, які донатять, чи не втомилися вони від війни? Я як людина, що працює в комунікаціях, можу сказати, що в будь-якого інформаційного приводу є так званий термін придатності, після якого він перестає бути цікавий взагалі загалу. І це показує не тільки там приклад іноземних воїн,
про які забувають через кілька місяців, це й багатьох інших речей. А от Україна, як не парадоксально, залишається в топі міжнародних медіа протягом усього цього періоду часу. У нас поз'являлися регіональні штаби іноземних ЗМІ. У нас журналісти «Нью-Йорк Таймс» знаходяться в Києві, їздять на фронт. У нас представники провідних медійних майданчиків світу продовжують висвітлювати інформацію в такому ж темпі і об'ємах, як це було в перші місяці. Якщо ми подивимося там ефір CNN, вони практично кожного дня розпочинають випуски новин із теми України. І цьому не в останню чергу заслуга саме подібних майданчиків, які за допомогою людей, які користуються популярністю, які користуються повагою у світі, допомагають привертати цю увагу і залишати нас у фокусі. Тому що найстрашніше, що може бути в цій ситуації, це забуття. Забуття як людських життів втрачених, так і взагалі проблеми, з якою ми зіткнулися. Отже, нехай ми переможемо, але оця от щирість і увага їхня, вона не минає до нас. З нашої перемоги. Максим Джигун, політолог, був сьогодні з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Спасибо ще раз. Говорили Заходьте ще. Так, обов'язково. Поговорили про підтримку Європейського Союзу і Північної Європи. Все для того, щоб допомогти Україні подолати оцей шлях до повноправного членства у Європейській родині та Північно-Атлантичному альянсі. Також говорили про те, як прості люди допомагають нашій країні, навіть з-за кордону, перемагати значно більшого ворога. Ну, а ми рухаємося далі. Отже, серед українців зростає попит на туризм, попри війну та підвищення цін на подорожі. Протягом минулого року один з найбільших українських туроператорів організував відпустки для понад 158 тисячам туристів. Частіше подорожують не батьки з дитиною, а мама з дитиною та бабусею. У середньому відпочивають 7 днів. Вартість турів збільшується доїзд до литовищ, адже українці зараз можуть дістатися в інші країни тільки з закордонним паспортом. Середня ціна туру за 2 роки зросла на понад $100 і становить $562. За даними туроператорів, мандрівники почали обирати дешевші варіанти. Один із способів подорожувати дешево – це автобусні тури. Бюджетний рейс до Туреччини коштує $310. Водночас на ринку залишаються і пропозиції відпочинку в екзотичних країнах, які можуть сягати $46 000. І з нами на зв'язку Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму. Пані Мар'яно, вітаємо. Отже, розкажіть, будь ласка, планувати, не планувати відпустку на це літо? Взагалі, які тренди, що зараз обирають українці, чи, можливо, змушені обирати? І чи взагалі вони хочуть відпочити, а якщо хочуть, то чи можуть? Ну, власне, це вже більше року, коли ми живемо у стані війни, воєнного стану. І, звісно, війна в нас триває вже з 2014 року, але все ж повномасштабною і такою, яка за сьогодні фактично вплинула на життя кожного українця, почалось для нас 24 лютого минулого року. І це і діти, які сьогодні проводять велику частину свого часу у сховищах, в постійному звуках сирен і в такій стані тривожності. Тому, звісно, цього літа потрібно відпочивати. І, власне, це час для того, щоб провести його з сім'єю і намагатись все-таки трішки менше, власне, думати про ту реальність, в якій ми сьогодні живемо, відволіктися для того, щоб далі більш ефективно працювати, продовжувати підтримувати нашу економіку, важливо перезавантажитись. Щодо місць відпочинку, звісно, що для багатьох, взагалом є таке відчуття, що, можливо, навіть під час війни є соромно відпочивати, і це неправильно в той час, коли наші хлопці воюють на передовій і проводять свій час в окопах, в жахливих таких складних умовах. Тому загалом наша думка, що варто відпочивати, але все-таки намагатись вибирати відпочинок в Україні. Тому що мандруючи Україною, відпочиваючи в нас в країні, це є і економічним патріотизмом, тобто ми на сьогодні не маємо, на жаль, фактично в'їзного туризму. До нас не приїжджають іноземці, бо закриті кордони, немає перельотів, є час війни, і він у нас дещо таким є важким. І тому ми, залишаючись в Україні, ми залишаємо кошти тут, ми підтримуємо нашу економіку і українські, власне, компанії та виробників, які тут працюють в країні і сплачують податки.
Пані Мар'яно, що можуть зараз запропонувати, в яких регіонах українські туроператори? Що це за вид відпочинку, де саме? Ну, власне, українці всередині країни великій частині займаються самостійним бронюванням житла, оскільки це є легко і доступно, але також працюють і туристичні оператори. Але туроператори теж пропонують екскурсійні тури на декілька днів, може бути і на довший період часу. І в нас на сьогодні є дуже багато наших курортних територій, зокрема, наприклад, Трускавець, Моршин, Східниця, інші такі курорти, де впала дуже сильно відвідуваність і відповідно, є багато знижок, багато гарних пропозицій для відпочинку. Також є Карпатський регіон, є центральні області України, є такі, можливо, менш розвідані сьогодні регіони, як, наприклад, Тернопільщина, Вінниччина, Черкащина, де також можна поїхати і відпочити. Там є багато відпочинкових комплексів і на березі річки, і біля озер, і просто на природних локаціях, ну і, звісно, Карпати. Тобто вибір є, просто потрібно дивитися на мапі, де буде більш зручно відпочити, і далі вже шукати житло, воно також все є в онлайн-режимі доступним. Пані Мар'яно, ми на початку обговорення зазначили ціну, наші колеги-редактори підготували, $310, і це бюджетний тур до Туреччини. В Україні конкурувати можемо з такими цінами? Наприклад, Трускавець чи Карпати, $310 іти на березі моря у теплій Туреччині. А скільки буде коштувати відпочити, наприклад, ну, в таких самих умовах на заході країни? Я думаю, що це буде точно коштувати не дорожче, тому що враховуючи ще логістику і взагалі стан перебування, як до Туреччини автобусом їхати, ну, це така малокомфортна поїздка, а потім назад. Питання, наскільки цей тур, в якого рівня готелів, скільки там до моря йти, тобто це точно не перша лінія і не 5 зірок, так, ми розуміємо. Тому в Україні, наприклад, проживання в садибі в Карпатах коштує близько 400 гривень на людину. І тобто це доба, так, і плюс харчування, яке там додатково оплачується, але нехай ще стільки ж. Тобто це, звісно, ціни будуть значно нижчими, якщо ми говоримо про умови такі більш бюджетні. І, звісно, є там 5-зіркові готелі, але загалом в Україні ціни є абсолютно релевантними, просто потрібно шукати і дивитися на свій гаманець. Плюс, якщо їхати особливо, якщо це відпустка, їхати у будні дні, то завжди є менша завантаженість і кращі знижки. Пані Мар'яно, можна вас розпитати про безпеку? Як взагалі сфера ця туристична відреагувала на війну? Щось, можливо, довелося змінювати, щось будувати, ті ж самі укриття? Розкажіть про це. Ну, більшість готелів сьогодні, власне, мають укриття і пропонують для своїх гостей спускатися в них. Якщо ми говоримо про такі більш дрібні садиби, Карпати, сільську місцевість, то ми також розуміємо, що вони є більш безпечними і там немає поруч жодних об'єктів, на які могли б відбуватися атаки, то там навіть сирен особливо і не чути в великій частині сільської місцевості. І це дозволяє перезавантажитись і побути в такому в кращому середовищі із меншою кількістю людей. Тобто, якщо ми говоримо, звісно, про такі all-inclusive готелі за кордоном, то це дуже багато людей. Не виключено, що там поруч будуть росіяни, які, напевно, теж будуть вносити не дуже приємний складову відпочинок. Пані Мар'яно, от ми постійно говоримо так про відпочинок в Карпатах, розповідаємо про можливості, які там можна отримати, можливості для відпочинку. Слухайте, ну а жителям західних регіонів, заходу нашої країни, якщо їм треба змінити якось... Ну так, ситуацію, переключитися так само. Що можемо порадити для них? Які ще напрямки? От розкажіть детальніше. Тобто, куди, наприклад, можуть поїхати люди, які хочуть змінити обстановку, як то кажуть, змінити заходу України? Змінити гори на море. Так. Ну, власне, так, більшості раніше мешканці Заходу України їздили відпочивати саме на море, але мені здається, дуже гарним було б поїхати цього року в центральній області нашої країни. Зокрема, це може бути, як я говорила, Вінниччина, Черкащина, Хмельниччина. Це такий, ну, особливо, я би сказала, навіть частина, де Черкащина, Чернігівщина, Кропивницький
Донецька, Кіровоградська область – це такі зовсім інші ландшафти, зовсім інші горизонти. Вони дуже сильно відрізняються від Карпат, і вони дуже надихають. Тобто це така земля історичної звитяги нашого народу, боротьби за нашу незалежність 300 років тому, яка ще почалася, місця взагалі і трипільської культури, як такої дуже древньої на території нашої країни. Це дуже цікаві пізнавальні подорожі, плюс надихаючі, і знову ж таки там значно менше людей, і мені здається, що такого роду відпочинок він нам зараз всім потрібен. Пані Мар'яно, можна ще запитаю про те, чи вистачає зараз вам сил і рук українській туристичній галузі для того, щоб справлятися? Зрозуміло, що поменшало туристів, але водночас поменшало і тих, хто ними піклується. Чи відчуває зараз український туризм брак робочої сили? Це, власне, якраз є дуже великою проблемою, тому що на зараз, на цей момент, робоча сила, ті люди, які змогли знайти роботу, вони працюють, продовжують працювати. Але чому ще важливо якраз підтримувати український туризм, мандрувати Україною? Тому що це робочі місця наших українців. В основному це працює молодь і жінки в галузі. І якщо в них не буде роботи тут в Україні, вони вийдуть за кордон, і потім повертати нам буде їх ще важче. А ми всі розуміємо, що після нашої перемоги, і ми вже працюємо над тим, щоб сформувати великий потік сюди іноземних туристів, щоб вони познайомились з героїчними українцями, потиснули їм руку, подякували за захист, в тому числі їх, і підтримали нашу економіку, власне, своїми сюди витрачанням коштів в країні. Але для того, щоб ми могли їх запросити, це мають бути люди, які будуть їх тут приймати. І для нас одним з важливих завдань є якраз робота з кадровим потенціалом і поверненням в подальшому тих українців, які зараз тимчасово виїхали за кордон, працювати в нашій галузі, зокрема, повернути все-таки додому і розвивати далі туризм тут. Дякуємо. Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму, була сьогодні з нами. Друзі, мандруємо Україною. Час на закордонні поїздки ще матимемо після перемоги. Зараз треба підтримати і українську туристичну галузь, до того ж, як ми тільки-но ще раз отримали підтвердження, варіантів відпочинку просто вдосталь. А ми рухаємося далі. Отже, Верховна Рада України визнала політичний режим Кремля тоталітарним та рашистським і засудила його ідеологічні засади. Народні обранці вважають, що це історичне рішення, адже фактично вводиться в підручники термін «рашизм». Водночас український парламент звернувся до ООН, Європейського парламенту, урядів та парламентів іноземних держав із закликом підтримати засудження ідеології, політики та практик рашизму. Термін «рашизм» утворений шляхом поєднання англійського слова «раша», тобто «Росія», із міжнародним словом «фашизм». При цьому обігрується співзвучність слів «рашизм» і «расизм». Це слово почали вживати в Грузії 2008-го, коли Росія напала та окупувала частину грузинських територій. Ну а до України цей термін прийшов на початку 2014 року. З початком повномасштабного вторгнення він набув широкого вжитку. Визнання рашизму на законодавчому рівні дає Україні додаткові можливості звернутися до світу щодо визнання дій Російської Федерації геноцидом. Визнання також допоможе говорити про потребу Міжнародного трибуналу проти Російської Федерації та її очільників. Ігор Петренко, політолог, завітав сьогодні до нас у студію. Пане Ігоре, вітаємо вас. Вітаю вас. Слухайте, ну, я думаю, якщо запитати на вулиці у людей, що таке рашизм, кожен дасть свою відповідь. Законодавці мали врегулювати, наскільки я розумію, це питання. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, тобто, яким характеристикам мають відповідати ті чи інші дії, що вони потрапляли під визначення рашизму? Ну, безумовно. Перше, треба сказати, що це абсолютно правильний крок. Верховна Рада давно вже про це відповідно говорила, але з огляду на те, що не хотіли це здійснювати певним таким поспіхом, для того, щоб це дійсно провести певну наукову експертизу, узгодити її уже з певною традицією, навіть так можна говорити, вживання відповідно цього терміну, тому от і ухвалили це рішення. Щодо того, яким характеристикам, ну, знову ж таки, рашизм – це різновид тоталітарної відповідної ідеології, поряд з фашизмом, нацизмом, і в нього є певні традиційні моменти і певні особливості. Так? Якщо традиційні моменти – це і культ особистості, скажімо, так, який виховався там, в Радянському Союзі, мова йшла, наприклад, про культ особистості Сталіна. Так? Потім, пам'ятаємо, що його розвінчували і так далі. Потім це культ, відповідно, смерті.
Так само, га, коли начебто Росія зараз теж намагається там героїзації смерті, ви там за батьківщину вмираєте, там раніше було за Сталіна за родину, да, зараз там за Путіна, напевно, за родину. Десь от в таких конотаціях вони відповідно і здійснюють. Далі, звичайно, що це ідеології, які спрямовані, які є людоненависницькими. Да? Тобто, якщо ми говорили про нацизм, да, це фактично вищість там арійської відповідно нації, нижчість всіх інших, ну і Голокост, зокрема, да, як один із важливих лейтмотивів відповідно нацизму у Російській Федерації. Її зараз в фокусі уваги якраз це українська нація. Ми пам'ятаємо, да, що Російська Федерація заперечує взагалі існування України як такої, існування української культури, української відповідно держави, що все це похідне відповідно від Росії, ну і так далі. Тому це теж такий відповідно момент. Чому от вирішили все ж таки рашизм, так, вживати, а не фашизм? Там можна було сказати російський фашизм, mm-hmm. так? Тому що один із елементів фашизму, зокрема нацизму, це був відповідно Голокост, і є, скажімо, ці от певні такі, ну, новітні тенденції, так? Тому от рашизм, багато хто, зокрема той же Тімоті Снайдер, так, відомий дуже історик, зазначає, що він є відповідно більше вдалим. І тут ще один теж важливий момент, чому ми намагаємося вживати такий термін, тому що є росіяни, які воюють в лавах Збройних сил України. І не є дуже правильним, да, визначати всіх росіян під одну гребінку, скажімо. Да? Тобто рашисти і рашизм, відповідно, це ті, хто підтримує Володимира Путіна, да, те, що він здійснює. Це, безумовно, вся верхівка Кремля, хто б там що не казав. Навіть всі ті, хто дотичні, відповідно, до влади. Да? Навіть якщо вони десь там в себе на кухні кажуть, що ми не підтримуємо, але все одно вони здійснюють певні дії, функціонал, які реалізують рішення, які ухвалює, відповідно, безпосередньо Кремль. Ось, і тому, звичайно, що для саме цих потреб було здійснено. Ще дуже важливий момент – це те, що рашизм, от його визначення, да, ми, по-перше, апелюємо, звертаємося до наших партнерів, що вони здійснили те саме. А по-друге, якщо проводити паралелі там з Нюрнбергським процесом, тоді ж судили не Німеччину і не всіх німців, а тоді саме, відповідно, нацизм. І наше завдання так само – це от, коли у нас буде трибунал, щоб ми зверталися безпосередньо до ідеології рашизму як людину ненависницької, як ідеології, яка спрямована на такий реваншизм, і, знову ж таки, яка представляється тоталітарною країною у, відповідно, вже, ну, от, новітній історії, як і Російська про Федерація. Про це будемо детальніше, і про те, як визначення от, і законодавче врегулювання цього терміну, і його визнання на міжнародній арені зможе привести до реальної відповідальності там воєнних російських злочинців, будемо говорити трошки згодом. Ну, а просто зараз маємо змогу долучити Олександра Алфьорова, історика. Пане Олександре, вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами. Вітаємо. Пане Олександре, для вас введення терміну рашизм, його офіційне визнання, воно що дає насправді? І зробіть таку, можливо, історичну ретроспективу, порівняйте рашизм і той же ж, наприклад, нацизм, фашизм. Да, бо нацисти ж себе теж нацистами не називали. Вони були націонал-соціалісти. Як термін нацизм так був впроваджений, що він став таким сталим? Ну, в першу чергу, треба наголосити на тому, що фашизм і як термін загальний використовується для порівняння 20-30-х років в цілому радикальних ідеологій, і це зайшло в науковий обіг під назвою фашизація мас. Проте слід сказати, що, ну, до терміну рашизму треба підходити достатньо обережно. Що він означає? Він означає якусь окремішність ситуативну сучасних росіян до подій від 22-го року, да, можливо, від 14-го, бо є, в принципі, статті, які описували цей термін рашизм вже навіть перед початком війни українсько-російської 14-го року. Але, розумієте, для світу всього є одна помилка, яка позначається на тому, що вони бачать росіян в цілому як таку певну квазікультуру, так, квазі-цивілізацію. В 19-му сторіччі це імператори з гусарами, так, в 18-му сторіччі це про жінки, які правлять там, чи Петро І. А от 20-те сторіччя для росіян це комунізм, який приніс зло на світовий континент, який був один з тих, хто ідеологія, яка почала Другу світову війну, музеї окупації комуністичного тоталітарного режиму в Будапешті, в Празі. І от тут небезпека в тому, що коли ми розділяємо в цілому росіян
одних комуністів, інші расисти, рашисти, то ми начебто говоримо, що всі росіяни хороші. І вся Російська імперія, яка вона не була кріпосною, з геноцидами, що це все нормально. А от є певні категорії, типу комуністів, які були злом. Тепер типу рашистів, які зло. Ні, друзі, тут треба все ж таки зрозуміти, що, можливо, так європейцям легше говорити, що от рашизм як ідеологія. Але це ідеологія не певного періоду. Це не ідеологія 14-23 року. Так? Це ідеологія, яка є звичайною ідеологією, яку ми маємо назвати в цілому ідеологію російську імперську по відношенню до населення, які в ній живуть, і до відношення до зовнішніх чинників. Відповідно, тут от такими, знаєте, моментами ми все одно, що кажемо, не росіяни, а орки. Ну, то знаєте, тут росіянин, тут орк. І от треба ці речі не розділяти, тому що Московія, яка була з 16-го століття, саме такою, як вона і зараз є, це та сама держава, яка змінила назву, там Російська імперія стала, потім Совєтським Союзом, тепер Російська Федерація. Але це те, ті самі інституції, які панували. І відповідно, якщо ми скажемо рашизм, то, вибачте, комуністи – це одні росіяни, рашисти – це інші росіяни, імперці – це зовсім треті, білогвардійці – це четверті росіяни. Тобто розпорошення відповідальності йде, правильно? Тобто ми покладаємо за злочини в Україні відповідальність вже не загалом на росіян, а на конкретну групу цих рашистів. От, пане Ігоре, як вам така теза, ваші думки з цього приводу? Ну, безумовно, дивіться, така небезпека, вона, звичайно, що є. З іншого боку, ну, є певне явище, да? Явище, яке варто було описати. І дійсно, тут я погоджуюся, що фактично рашизм, ми більше говоримо саме про період після 24 лютого. Да? Але, знову ж таки, звичайно, що це не відміняє загальної відповідальності за всі ті злочини, які Російська Федерація скоїла в Україні, як мінімум починаючи з 2014 року. Це точно. Тому це дійсно треба мати на увазі, але, знову ж таки, всі ті злочини, які вже є зараз, вони будуть є предметом відповідних розслідувань і відповідних рішень. Плюс тут, можливо, нашим партнерам, да, до певної міри це теж може бути зручно. Чому? Ну, тому що, знову ж таки, проводячи аналогії з тією ж там Німеччиною, вони все одно розглядають як Російську Федерацію, як певну країну, яка продовжить відповідно своє існування після будь-яких подій, які там будуть відбуватися. Да? Чи це падіння режиму там Путіна, чи якась там зміна. Можливо, до цього все буде ще відповідно далеко. Але так чи інакше, вони розглядають потенційну можливість вибудовування якихось певних відносин, так, які є. І тому, звичайно, їм потрібна якась точка опори, точка відліку, коли як відповідно ще змінювати. Ми теж це можемо спробувати використати собі на користь, тому що, ну, наша позиція така, що довгий період часу наші партнери вони закривали очі на багато тих злочинів, які здійснила Російська Федерація. Тут можемо і 2008 рік говорити, так, те, що коїлося відповідно у Грузії, і ми, звичайно, маємо обов'язково про це пам'ятати і відповідно нагадувати. Да, от всі ці періоди, все те, що скоювала відповідно Російська Федерація. Звичайно, що є багатий пласт. Тут пан Олександр, він однозначно, що ще з радянських часів ми можемо, так? Ми можемо згадати те, що відбувалося ще там в 20-х роках, 30-х роках і так далі. Все це в жодному разі не можна забувати. Звичайно, що у нас певний довгий період часу не було політичної волі в тому, щоб дійсно всьому розбиратися, ставити крапки над і. У нас були такі гібридні відносини відповідно з Російською Федерацією. Але я думаю, зараз вже цьому нарешті настав кінець. І тому ми маємо глибоко розбиратися в всіх цих історичних подіях, ну і розуміти такі от певні тенденції. І знову ж таки, даючи оце от визначення, це знову ж таки ми підкреслюємо питання злочинів, які зараз відповідно скоювалися, і те, що буде предметом того трибуналу, який ми зараз намагаємося організувати. Тобто в тому теж є логіка, тобто є певні небезпеки, але ми можемо це також спробувати використати собі на користь і отримати відповідний результат, який ми зараз прагнемо. Пане Олександре, можна вас запитати про те, який механізм, що можна зробити для того, щоб це поняття не розмивалося, те, про що ви говорите? Що можна тут, як іти, як правильно вчинити? Ну, я не доктор, щоб давати рецепти, та, але скажу, що як доктор філософії, ну, тобто кандидат наук, скажу, що тут найкраще нам все ж таки зрозуміти, що рецептів тут однозначних немає, тому що це насправді величезна структура, бо всі рецепти мала, в принципі, Європа і світ прийняти після 45-го року. Натомість відбулася зовсім інша ситуація, коли ізольований СССР, ну, як каже Путін, Росія,
сталінська Росія, зальована, продовжили існувати, її допустили до групи міжнародної спілки майданчиків, так, це ООН, наприклад. І безперечно, що ця вся історія нагадує більше Гордіїв вузол. Він дуже сильно зав'язаний. Нам необхідно зрозуміти, що на сьогоднішній день, якщо вони йдуть в Україну, окупанти, з закликами там «діди воювали», то навіть якщо ми переможемо завтра і вийдемо на кордон 91-го року, то через 15 років вони знову сюди прийдуть з гаслом «Отці воювали». 200 тисяч жмуров тут, в Україні, у яких є свої діти, племінники, молодші брати, вони за 15 років виростуть і скажуть «Отці воювали». І нам тут треба розуміти, що з Росією жодних розв'язок Гордіїв вузла спроб немає. Ми будемо тільки більше і більше затягувати цей вузол. Україна переможе тоді, коли Російська імперія, ця Московія, розвалиться, коли свободу знайдуть ті народи, які сьогодні є в російській державі. Так? І тоді ми будемо на зовсім інших правах, вже самостійно дещо викристалізовувати політику майбутніх держав, які утворюються на території сьогоднішньої Російської Федерації. Інакше, друзі, ми підемо на те саме коло. Ви знаєте, що коли Росія просить перемовин або дипломатичних переговорів, то ще 150 років тому сказала, знаєте, тоді вона озброюється. Пане Про це Олександре, треба пам'ятати. Так, а хотілося все ж таки про досвід впровадження от схожих термінів. Да? Давайте поговоримо про історію такого терміну, як нацизм, наприклад, або фашизм. Його... От зараз він настільки, навіть багато людей не розуміють різниці, так? Утім, це такі сталі вже вислови, які особлюють собою ті злочини, які були вчинені нацистською Німеччиною та її посібниками у Другу світову. А от, і от ми бачимо, да, і от ми чуємо ці терміни, і одразу асоціації йдуть. Як так сталося, як цей історичний шлях пройшли ці терміни, і чи спіткає така ж доля і термін рашизм? Тобто кажеш рашизм, одразу в тебе в голові там Буча, Маріуполь тощо. Ви знаєте, щоб термін рашизм став фігурувати в міжнародних, скажімо так, на міжнародних майданчиках і увійшов в юридичну площину, тобто ну, не треба говорити, що рашизм може не увійти в юридичну площину. Він може увійти туди, якщо дійсно відбудуться якісь судові процеси. Але хочу наголосити на тому, що на відміну від таких категорій, як фашизм, нацизм, так, про які ми говоримо, обидві категорії занесені були до тоталітарних режимів. Сьогодні комунізм так само занесли до тоталітарних режимів в Україні. Але разом із тим, ці терміни, вони мають безпосередньо своїх виконавців і, власне, ідеологів. Тобто рашизм так само, якщо ми говоримо про цей термін, теж має. Але небезпека в тому, що, ну, очевидно, сам рашизм, як такий, він все ж таки, знаєте, має доволі розпливчаті межі. Тому що, дійсно, тут ми маємо, от тільки що було промовлено в студії, що 2008 рік на Грузію теж напали рашисти. Це питання. З Чечнею воювали рашисти. Татарстану не дозволили викремитися Незалежної Республіки, хоча вони отримали в 90-му році, змогли отримати суверенітет. Це теж рашисти. І оце питання дуже таке, знаєте, не хотілося б, щоб рашистів засудили, а Путін лишився. От, ну, я кажу про колективного Путіна. Тому тут дуже таке серйозне є явище. А от якщо ми говоримо про цілому, то суд над російською владою, як би її назвали? Можете назвати її, не знаю, одуванчиками, байдуже насправді. Тут не справа в термінах. Якщо термін одуванчики буде колективно просто підбирати все на світі, відповідальність за геноцид Голодомору, відповідальність за репресії 30-х років, за знищення незалежності України, а пізніше інших, там, то Білорусі, то саме, то хай буде термін рашизм. Але нам треба домовитись, бо і сам термін рашизм, він, ну, якщо я не помиляюсь, то він в 2010 році десь почав, про нього почав писати, там, про окрему таку тему, якщо я не помиляюся. Тому дуже важко тут щось говорити. На жаль, треба продумати цю ситуацію набагато краще. Пане Ігорю, ви як думаєте, чи можемо ми, наприклад, запосягтися підтримкою тих країн, які, наприклад, пан Олександр називав, та ж сама Грузія, або це країни пострадянського простору, які теж можуть, не знаю, там, піти на зустріч, теж використовувати це поняття, почати використовувати, теж наполягати, щоб його визнали міжнародні спільноти. Чи це буде розмивати
Ну, дивіться, це Грузія зараз не в тому стані, в політичному, да, для того, щоб провадити відповідно такі дискусії, але я думаю, що це буде ефект доміно. Да, то дійсно треба от почати, а далі вже і інші, ну, скажімо, радянські республіки, так, вони можуть там теоретично доєднатися. Але це залежить від політичної ситуації в конкретній країні. Ми ж бачимо, да, складність відносин тієї ж Вірменії з Російською Федерацією, да, і вони, як вони кинули лятом союзників. У Грузії так само у них іде, ще досі вони не визначилися, да, чи їм дійсно європейський шлях потрібен, чи більше там добрі відносини з Російської Федерації, Казахстан, да, там є свої певні зміни, там позитивні, да, в Білорусі позитивних змін відповідно немає і так далі. Тобто це буде розглядатися індивідуально на кожному рівні. Тут дійсно важливий момент полягає в тому, що усталеність цього терміну, воно потребуватиме часу, да. А так само там питання нацизму, визначення і так далі, це там Нюрнберзький процес, да, його результати, він йшов не один відповідно рік, а фактично сама Німеччина почала переосмислювати всю цю ситуацію, визнавати свої там помилки, якщо не помиляти, десь в 60-х роках. Да, ну, тобто розуміємо, який часовий проміжок він для цього знадобився. Там є, ну, свої особливості і свої теж проблеми, тому що Німеччина думає, що вона винесла всі відповідно уроки, да, але, як на мене, не дуже вона винесла з огляду на подальші певні там дії і співпрацю з Росією. Ну, але це окремі такі речі вже, про які можна буде говорити. Тому для цього дійсно потрібен час, тому для цього дійсно потрібен, значить, потрібен процес. Ну, таким детонатором саме має оцей судовий процес, да, трибунал. Не лише, не лише. Дивіться, зараз це може бути на рівні, значить, заяв парламентів інших країн, які готові будуть долучитися до тієї заяви, постанови, яка зробила Верховна Рада. Ми звернулися з закликом до наших партнерів, будь ласка, підтримайте. Давайте виступимо з засудженням всього того, що відбувається зараз в Росії. Це наступний певний такий крок, і далі це як сніговий ком такий, який буде крутитися, спускатися, накручуватися, і ми тоді будемо відповідно до чогось виходити. Але тут дійсно я хочу підтримати цю думку пана Олександра, що це має бути дуже широкий погляд на всі ті злочини, які здійснювала в часі Російська Федерація, і дійсно в неї є оця от приємственність, да, з різними країнами. І ми про це теж повинні згадувати. Але треба ще сказати важливий момент, що Російська Федерація, вона запустила багато тих процесів, які довгий час були заповільненими. Це питання визнання Голодомору в Україні, да, багато країн до цього долучаються. Чим слабкішою стає Російська Федерація, тим більше у нас можливості повернути відповідну історичну правду. Над цим потрібно працювати. І питання рашизму – це один із елементів, з яким ми, відповідно, зараз працюємо. Дорога довга, але її, принаймні, треба було почати. Думаю, поводитись. Давайте поговоримо про те, що російська агресія призвела до зміни і у навчальних програмах школярів. От, зокрема, ще минулоріч у серпні на уроках історії України дітям стало розповідати про такі поняття, от, як «русський мір», як «рашизм», про який ми сьогодні говоримо, вислів «політика русифікації», його, до слова, замінили на вислів «політика російщення». Уточнили також в освітньому процесі застосування поняття «колабораціонізму». Предмет «Захист України» доповнено темами розділу з вогневої підготовки до медичної допомоги та цивільного захисту. Відповідно, на основах здоров'я учні розглядатимуть сигнали сповіщення дії під час повітряної тривоги, обстрілу, надійне-ненадійне укриття, протимінний захист та поводження з вибухонебезпечними і незнайомими предметами. Також надання домедичної допомоги та психологічної самодопомоги тощо. На основах правознавства українці-школярі більше уваги приділятимуть правам людини та міжнародному гуманітарному праву. Звісно, як і анонсувалось, з предмету зарубіжна література прибрали російських та білоруських авторів, замінивши письменників з інших країн відповідно до віку учнів. Панове, давайте повернемося все ж таки до того, що поняття «рашизм» буде вивчатися і у школі. От ми з вами насправді на початку намагалися виокремити, ну, певні конкретні дефініції, які підпадають під це. Як ви вгадаєте, от, як дітям пояснити на простих якихось прикладах, що таке якраз рашизм? Пане Олександре, можна до вас? Бо знаємо, що маємо вас відпускати незабаром. Так, звісно. Ви знаєте, якщо ми говоримо про рашизм, який веде підручники, то, звісно, слід наголосити на в цілому тоталітарній системі. І тут, знаєте, у нас яка традиція підручникова про те, що комунізм пов'язаний, наприклад, з Голодомором чи з репресіями. Треба наголосити, що не ідеологія пов'язана, а ми бачимо, що це сукупність ментальних дій московитів, так? Тобто московська, російська держава, там СССР, РФ, це та сама держава, тільки зміняється назва. Ми маємо сказати, що це все сукупність дій, які в той чи інший період називалися різною термінологією. І безперечно пояснювати треба дітям на конкретних принцип, на конкретних прикладах, пов'язаних з сучасністю. Ви подивіться,
у росіян зараз, московитів зараз в 23-му році змінилися дві програми для молодшої школи історія і для університетів не історично, не за історичною спеціальністю. І от якраз тут треба наголосити, що вони намагаються нас догнати в якомусь силоміці, да, в освітній програмі нас догнати ці всі реалії. Для України явище історичних підручників в цілому, знаєте, що треба почати? Перепрошую, розігнати людей, які тримають ці всі, скажімо, замовлення на підручники. Давайте почнемо боротися от реально за історію, а не за тих, хто постійно їх пише і постійно виграє ці тендери. От з цього почнемо. Тобто давайте це, не це окрема тема для розговору, для розмови, пане Олександре. Я хотів би наостанок вас поточнити. От ви кажете, зміни є у шкільну освіту і вищу у Російській Федерації. Знаємо, що вводяться там і розділи про так звану спеціальну воєнну операцію. От навіщо це робиться? Що там будуть дітям розповідати? До слова, і захопленим українським дітям, яких вивозять на територію Російської Федерації, вони теж будуть слухати оці всі лекції про так звану СВО. Угу. От які наративи там будуть основні, які тези, на вашу думку? Буквально там так хвилинка. Основні тези про те, що Росія, яка була переможцею в Другій світовій війні, да, її незаконно почали обмежувати через ізоляційну політику, позбавляти виходу до нових технологій 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, коли світ почав комп'ютеризуватися, що СССР почали ізолювати. Це перша теза. Друга теза. Що країни Заходу почали вести неправильну політику по відношенню до СССР і зробили світ полярним. Для того, щоб західний світ, колективний Запад, зміг тримати першість економічну в світі. Третє – це те, що Совєтський Союз як держава був незаконно підтриманий іншими державами в розпаді. Тобто те, що Україна відділилася та багато інших держав, що це незаконний акт, який ніде не був зафіксований. І що СССР юридично існує. І це Росія. І все це буде, буде так розказано, що насправді Україна – це незаконна країна, яка відійшла. І тут же ж треба наголосити, що країни колишнього Совєтського Союзу, які незаконно відійшли, тримаються на за рахунок американських інвестицій, там западних інвестицій колективних, якщо знов таки. І разом це проводить політика антиросії. Те, що Путін знову оголосив у себе в ефірі. Тобто буде йти розмова про ці три конкретних категорії і антиросія, як дітки вашу батьківщину хочуть знищити. Ну, десь так. Дякуємо, пане Олександре. Насправді тема непроста і потребує більше часу для обговорення, але дякуємо, що намагалися розібратися разом із нами. Олександр Алфьоров, історик, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. Тим часом йому на зміну приходить інший Олександр, Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, вітаємо. Дамо вам слово лише трішечки згодом, ви не проти. А поки до пана Ігоря. По тим самим підручникам, по тим самим предметам шкільним, ці зміни, вони вже на часі, потрібно вже переписувати їх, бо багато критиків говорять про те, що ні, давайте після перемоги. Ні. Вже треба над цим відповідно працювати. Україна так доволі затягувала. У нас, знову ж таки, політична кон'юнктура, вона визначала зміст тих підручників, з якими працювали українці. Ми треба розуміти, що це певні навіть покоління. Багато чого залежить від викладачів. Я, наприклад, пішов до школи в 94-му році, закінчив її в 2004-му році. І я дуже вдячний моїм вчителям, які намагалися по факту, не стільки звертаючи увагу там на програму, доводити інформацію і щодо відповідного Голодомору. У мене ще бабуся, вона була, скажімо, пережила відповідно це жахіття, розповідала з перших джерел і про підготовку до і початок там Другої світової війни, те, що називають ось я невеликою вітчизняною, і так далі. Тому, звичайно, що мій кругозір він був трошки інший, ніж це могли передбачати ті підручники, за якими відповідно вчитися. В часи Януковича, наприклад, там вже взагалі були кричущі просто речі, які там записувалися. Ви пам'ятаєте пана Табачника, який розповідав фактично про те, що теж українців не існує. Ну, коротше, відпрацьовував всі ті темники Кремля, які були раніше. Це, звичайно, неприпустимі речі. Тому чим раніше ми почнемо працювати з поколінням молодим, з шкільних, з садочка навіть, тим буде краще. От я можу сказати моєму сину там 7 років.
І ну, вони вже це роблять насправді. Вони ну, вже дуже багато речей. По-перше, європейську практику вони до цього, ну скажімо, реалізовують, та вже прищеплюють дуже багато тих речей, які відповідно для нас є важливими. Тому ці зміни вони дійсно є відповідно на часі. Тут головне, щоб був принцип такого науковості, та викладу, ну там в полегшеному варіанті, але збереження причинно-наслідкових зв'язків, та і правдивості саме. Ну, в принципі, ми цим не страждаємо. Це Росія завжди створює паралельну реальність відповідно для себе та для своєї країни як тоталітарної. Слава, ви згадали пана Табачника. Для наших глядачів, якщо хтось не знає, зараз пан Табачник балотується від пропутінської партії «Єдина Росія» на тимчасово захоплених українських територіях, де окупанти вирішили провести так звані вибори. От, ну це просто в продовження його кар'єри як міністра освіти України, де він просував оці прокремлівські наративи. Пане Олександре, хотілося б з вами все ж таки поговорити як з представником парламенту. Отже, ухвалили таке поняття, як ввели такий термін, як рашизм. Офіційно вже тепер розуміємо, що наступним кроком, звісно, було б непогано, якби цим терміном послуговувалися і там за кордоном, і інші там країни, зокрема ті, які вже постраждали від агресії російської свого часу, вони могли б теж взяти з нас приклад, наприклад, і теж юридично ніби ввести цей термін в своє там законодавство, своє визначення оцих дій агресивних з боку Кремля. Які перспективи у цьому? Розкажіть, будь ласка, пане Олександр. Ну, перспективи, безумовно, є, і нам важливо не тільки закріпити офіційно на юридичному рівні це поняття рашизм, але також зробити так, щоб і це явище було заборонено. Тобто, щоб було на міжнародному рівні заборонена і ідеологія рашизму, і практики рашизму. Ну, цікаво тут зазначити, що вже інтелектуали світового рівня, наприклад, Тімоті Снайдер, вони використовують це поняття рашизм і цей термін рашизм. Перед нами стояло завдання, коли ми напрацьовували текст цієї постанови, цього звернення Верховної Ради, дати наукове, соціологічне і політологічне, і юридичне також рашизм. Зараз чим конкретно ми займаємося? Декілька днів тому я за допомогою моїх колег, які підтримали цю ідею, я зареєстрував проект резолюції, ідею чи концепцію цієї резолюції в парламентській асамблеї Ради Європи про визначення і заборону рашизму як ідеології, як практики. Тобто я вважаю, що треба почати з міжнародних організацій, насамперед міжнародних правозахисних організацій, тому що таке явище як рашизм загрожує безпосередньо демократії і правам людини в усьому світі. І про це треба говорити, треба зробити так, щоб наші колеги парламентарі, вони також почали використовувати цей термін і зрозуміли всю небезпеку цієї злочинної ідеології, яка по суті є неонацистською ідеологією 21-го століття. Пане Олександре, от ви говорите, що зараз працюємо з нашими закордонними партнерами, з парламентами країн-партнерів. А хто, от за вашими внутрішніми відчуттями, хто в цій розмові, в цьому діалозі готовий йти на зустріч, чи, можливо, вже йде і робить кроки на зустріч Україні? Ну, насамперед, це наші справжні друзі, традиційні союзники, це країни Балтії і Польща. Це відбувається тому, що ці країни, наприклад, Литва, у мене ну, відбувся дуже цікавий діалог на цю тему з моїми литовськими колегами, і вони підтримують дуже, я б сказав, енергійно, з ентузіазмом підтримують заборонити ідеологію рашизму, тому що вони на своєму досвіді, історичному досвіді, вони стикалися з цим явищем і вони постраждали від цього явища. Тобто вони дуже добре розуміють нас через свій історичний досвід. І я сподіваюся, що інші країни, насамперед країни демократичні, країни Європи, також зрозуміють, що нам важливо заборонити цю ідеологію. Пане Олександре, а що, уявімо, змоделюємо ситуацію, от вони визнають, наприклад, якась країна бере і визнає рашизм на офіційному рівні. Що далі, що дає це нам, що дає це їм, що дає це світові? Які кроки можуть бути подальшими? Подальші кроки пов'язані з тим, що необхідно заборонити, рішуче заборонити пропаганду рашистської ідеології, яка може мати різні прояви. Наприклад, навіть намагання держави-агресора терористичного режиму Росії
привласнити перемогу у Другій світовій війні. Це також прояв рашизму, і треба з цим боротися. Треба боротися з використанням символіки, рашистської символіки, яку ми знаємо, і яка, на жаль, використовується при проведенні деяких рашистських демонстрацій навіть в країнах Європи. Тобто, ви зараз говорите про заборону чого? Зробити... Про заборону прапора? Чи про заборону якоїсь іншої символіки? Там георгіївська стрічка, чи, можливо, знак Z? Про що? Ну, насамперед, це дійсно і георгіївська стрічка, це і літера Z, яка використовується рашистами, стала символом. Але я б тут ставився дещо ну, в більш такій широкій перспективі. Треба забороняти всю символіку, яка пов'язана з рашистською ідеологією. Тому що ми розуміємо, що коли заборонити, наприклад, використання літери Z або георгіївську стрічку, то може з'явитися нова символіка, яка буде відображати цю рашистську ідеологію. Давайте ще поговоримо про... Да, до слова, от навіть якщо ми говорили про Голодомор, ми побачимо, бачили, скільки часу навіть зараз ще потрібно деяким країнам для того, щоб визнати, підтримати звернення Верховної Ради до парламентів інших країн про визнання. Це скільки може зайняти часу введення такого терміну, як рашизм, міжнародне право? Адже, ну, я думаю, що всі розуміють, що означає цей термін, утім, ну, введення його до свого законодавства – це певний політичний крок. Як ви вважаєте, чи багато країн, наприклад, навіть Європейського Союзу, давайте говорити зараз хоча б про цей колективний захід, готові до того, щоб, ну, так радикально вже піти на конфронтацію, ну, ще більшу там з політичним режимом там того ж там Путіна? Ну, дивіться, тут завжди є певні хедлайнери, да, я погоджуюся, що країни Балтії – це одні з тих країн, які нас найбільш активно підтримують в цьому. Це так само Польща може бути. Ну, вона хоче бути лідером, як мінімум, Південно-Східної Європи, а це, звичайно, якраз і такі питання вони будуть розглядати. Я думаю, що скандинавські країни так само будуть готові підтримати волю України. Найбільше дискусії, як завжди, у нас можуть бути Німеччина, Франція. Ну, оскільки, знову ж таки, для них питання там певної співпраці з Російською Федерацією, можливо, ну, не зараз, яка там на майбутнє і все таке інше, вона залишається там в фокусі уваги. І, звичайно, якщо там ввести повні там заборони, в них це, ну, доволі складно проходить з огляду на історію відносин, скажімо, з цієї країни. Але, знову ж таки, чим більше буде прецедентів, це поступовий шлях, чим більше країни, вони будуть в будь-якому раді доєднуватися. Чому? Тому що Російська Федерація, вона не зупиняється. Російська Федерація, вона продовжує себе постійно закопувати, коючи нові, відповідно, злочини. Це і вже енергетичний геноцид, фактичний геноцид, який вони проводять, це продовження вбивств мирного населення, обстріли цивільної інфраструктури і так далі. Все це складають оцю от таку капілочку для Російської Федерації. І у нас є дуже багато до чого апелювати. Тобто ми не просто говоримо, що от там Путін, він написав якусь там статтю, де сказав, що відповідної України немає. Шановні, вони здійснили конкретні практичні дії, які підпадають під це от визначення відповідно рашизму. Давайте на це відповідно реагувати. Тобто, якщо ви не хочете, щоб таке було, то дійсно давайте говорити про заборону, давайте будемо більш тут активніші в цьому. Тому я думаю, що тут не варто зосереджуватися, шукати на того, ага, хто може бути проти. Ні, давайте залучати ті, хто вже готові, а наступні теж будуть доєднуватися. Україна вже дуже багато раз продемонструвала, що нічого неможливого немає. Да? Тому що нам багато чого казали, що у вас там і не буде, там танків не буде, да? Там і ще там чогось не буде і так далі. Ми все це відповідно змінили. Згадайте по трибуналу так само. Як тільки ми починали про це говорити, що з цього там нічого не вийде. Зараз ми вже рухаємося, да, є певні дискусії, гібридний, не гібридний, такий сякий, але все одно процес іде. Ми маємо підтримку з боку Нідерландів, да? Візит от нещодавно Зеленського відповідно в цю країну. Вони готові підтримувати, готові працювати в цьому напрямку. Так само і тут з визнанням забороною рашизму, я думаю, що ми теж будемо мати успіх. Пане Ігорі, якщо вже якась держава на державному рівні визнає поняття рашизм, і тоді відбувається що? Відбувається заборона, наприклад, там на рашистську пропаганду, те, про що говорив пан Олександр, заборона символіки, георгіївська стрічка, наприклад, у нас заборонена в Україні ще з 17-го року, деякі країни Європи так само пішли на цей крок. Що це може бути? Від чого потрібно буде відмовлятися і забороняти? Ну, дивіться, дійсно, тут пан Олександр правильно сказав, що деякі символи вони можуть просто змінюватися, та надавати їм там додаткове значення. Буде літера Z, буде літера V і так далі. Мова йде якраз це про символи в більш загальному плані. Да? Той же саме там, можливо, ну, як восхваляння того ж там Путіна, його там дій, да? Звернення до таких понять, там, як «русський мір», наприклад. Да? І багато чого іншого, це все, ну, може входити в це от загальне поняття і категорію. Тут головне – це засудження саме тих дій, які здійснює Російська Федерація, які підпадають під цей от рашизм, да? Як сукупності певних дій, яка робить Російська Федерація, які спрямовані на
антилюдяність, так, в цьому контексті. Тому тут немає чіткої прив'язки до конкретних символів, хоча можемо надати перелік. Да? У нас там заборонені радянські, наприклад, там символи і так далі. Мова якраз іде про те, щоб зупинити практику. Практику, яку здійснює зараз відповідно Росія, яку здійснює відповідно зараз Путін. А конкретика там може бути відповідно різною, да, в частині тих символів, які вони використовують. Давайте ще поговоримо про одну царину, в якій зараз наша Верховна Рада, зокрема, працює, яка безпосередньо пов'язана із війною, яку розв'язала проти нас Росія, із ідеологією рашизму, який тепер потрапив до нашого законодавства. От президент Міжнародного олімпійського комітету хоче повернути на Олімпійські ігри спортсменів з Росії та Білорусі. Про таке повідомляє китайська інформаційна агенція Сіньхуа. У повідомленні йдеться, що Томас Бах вважає, що повернення до змагань спортсменів з країни-агресора та її сателіта нібито допоможе об'єднати світ. Він додав, що Міжнародна олімпійська організація співпрацює з міжнародними федераціями, які відповідають за проведення своїх змагань, і рекомендує допустити росіян та білорусів у нейтральному статусі. Нагадаємо, раніше Україна заявляла, що може бойкотувати Олімпійські ігри в такому разі. Таке ж рішення висловила і Латвія. Низка країн вже засудила наміри Міжнародного олімпійського комітету. Пане Олександре, от ми говоримо про те, щоб термін «рашизм» вводили інші країни, а тут не можемо навіть якимось чином обмежити, окрім там виступу під нейтральним прапором, обмежити виступи російських спортсменів, навіть тих, які стояли на сцені на одній з Путіним у Лужниках під час концерту. Це дійсно проблема, і ми продовжуємо нашу боротьбу на різних рівнях, намагаючись переконати такі міжнародні організації, які пов'язані з олімпійським рухом і наших партнерів, в тому, що треба заборонити участь російських спортсменів у будь-яких спортивних заходах. Ми повинні розуміти, ми це дуже добре розуміємо, але, на жаль, наші європейські або західні партнери, вони не завжди це розуміють. Що насправді, так само, як в Радянському Союзі, спорт в Росії зараз ніколи не був поза політикою. Спорт, як і все інше, в Росії є знаряддям або просто інструментом війни, ідеологічної війни, інформаційної війни. Тому Росія зараз використовує будь-яку можливість, використовує і спорт, використовує і мистецтво, музику, для того, щоб просувати, по суті, рашистську ідеологію. Тобто на сьогоднішній день спорт є зброєю рашистської інформаційної ідеологічної війни. І це треба зупиняти. Тому і на рівні ПАРЄ ми також обговорювали це питання, намагаючись зробити все, щоб заборонити участь російських спортсменів у будь-яких спортивних заходах. Пане Ігорю, тут мова про спорт чи все ж таки про політику? Оця от заява Беха, президента Міжнародного олімпійського комітету. Ні, дивіться, це мова, звичайно, тут є політика, абсолютно погоджуюся з тезою з приводу того, що це просування, знову ж таки, рашизму. Тут є ще дуже важливий момент, ключовий, як на мене, це те, що більшість спортсменів Російської Федерації, вони є військовослужбовцями. Тобто, шановні, значить, якщо ви, значить, з різних країн засуджуєте військову агресію, але фактично військовослужбовцям, які начебто там не будуть представляти Росії, але які мають відповідні знавання, фактично будуть представляти збройні сили, значить, які здійснюють неспровоковану агресію проти України, будуть виступати на міжнародному рівні. Тому тут з яких боків не подивися, це все одно абсолютно неправильні відповідно кроки. І тобто ми говоримо про посилення санкцій і так далі. А тут знову ж таки даємо можливість там пропагувати. Вони кажуть, що там жодна символіка, вони не можуть нічого там сказати. Якщо вони щось там скажуть, їх там зразу там знімуть і так далі, все одно всі чудово будуть розуміти. Я вже вважаю так, що МОК, він один раз фактично прокутнув те, що зробила Російська Федерація, коли вона, цей, значить, допінг-скандал, який був, значить, от вони заборонили використовувати, щоб вони були асоціація там з Росією, але це все одно, це полум'єра, тобто вони там приймали, значить, фальсифікували відповідні результати, а ви лише, значить, заборонили ще право. Хоча в себе вони теж це використовують. Це ж не лише питання на використання на зовнішню арену, це і внутрішнє, як вони будуть це використовувати. І тому, звичайно, що, я думаю, Україні дійсно треба бойкотувати і треба залучати якомога більше країн для того, щоб такого не відбувалося. Так, пане Ігоре, допоможіть розібратися. Оця позиція Міжнародного олімпійського комітету – це про що? Це про гроші? Так. Це більше питання, відповідно, грошей, внесків. Треба розуміти, що Російська Федерація, вона дуже багато коштів витрачала на просування своєї країни, зокрема, і в
в частині спортивних різних там заходів. Вони присутні в всіх цих комітетах, відповідно, займають там посади різні. Ну, не так-то просто вони і Олімпіаду в себе там приймали в Сочі і так далі. Тому все це, на жаль, пов'язано різними, ну, напевно, я можу сказати, корупційними якимись там речами, зв'язками і так далі. Тому зараз вони намагаються вишукувати оці от важелі тиску і тиснуть, відповідно, і просувають. Тому заяви з приводу того, що це виключно там спорт, треба давати можливість там виступати і так далі. Ну, давайте тоді, хай Росія візьме відповідальність, ну, припинить, по-перше, війну, далі виплатить всі, відповідно, репарації, все, що потрібно зробити, а тоді далі можемо до цього повертатися. Тому що це, знаєте, трошки вагітний, да, і в тому ракурсі. Якщо вже є, ну, позиція про засудження того, що робить Російська Федерація, він має бути на всіх рівнях. Пане Олександре, якщо російські, білоруські спортсмени таки візьмуть участь в Олімпійських іграх, то чого від них можна чекати, на вашу думку, і взагалі як поводитись нам, українцям, в такій ситуації, українським спортсменам? Ну, насамперед ми розуміємо, що якщо, не дай Боже, російські, білоруські спортсмени, до речі, Білорусь, як ми знаємо, це співучасник російської агресії, якщо вони будуть приймати участь в Олімпійських іграх або в інших спортивних заходах, то, скажімо так, кожне спортивне досягнення російських або білоруських спортсменів буде використано російською пропагандою. А це абсолютно неприпустимо, тому що про які спортивні досягнення Росії або Білорусі ми можемо говорити, коли зараз відбувається не тільки агресія, повномасштабна агресія Росії за співучасті Білорусі, але й геноцид проти українського народу. На жаль, участь російських спортсменів, білоруських спортсменів створює такий ризик. І це буде використано російською пропагандою. Тому в жодному разі цього не можна допустити. Дякуємо, дякуємо вам дуже, пан Олександр, за те, що були з нами. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, допомагав нам розібратися сьогодні у такій надскладній темі. Пане Ігорю, давайте ще повернемося до теми Міжнародного Олімпійського комітету. От ми зараз намагаємося вийти з цієї ситуації щодо участі російських спортсменів тим, що забороняємо українським спортсменам брати участь у змаганнях поруч із ними. Як ви вважаєте, це вихід? Ну, дивіться, ми не те, щоб забороняємо, так, але я думаю, що наші спортсмени, більшість із них, там 99%, вони самі не захочуть виходити в арену, змагатися відповідно з цим. Не знаю, в мене таких досліджень немає щодо 99%. Ні, я припускаю, так, але я думаю, що більшість із них будуть займати відповідно таку ж позицію. І це, ну, все ж таки, ну, важливий відповідно аспект. Треба заганяти Росію в гетто по всіх напрямах. Ну, якщо хочуть, то нехай вони з Північною Кореєю змагаються, так, в своїх відповідно досягнень. З Ірану, наприклад, да, хай свої організовують відповідні змагання, але вони не будуть мати жодного відношення до цивілізованого світу. Звичайно, це дійсно проблема серйозна, оскільки будь-які спортсмени, вони мають мати практику, і змагання – це, ну, найкращий спосіб отримати відповідний досвід. Але в даному випадку ми маємо бути до кінця принциповими і наголошувати на цьому. Да, можливо, потім буде якийсь гібридний там варіант, але це все ж таки має бути, знаєте, така вада саме там МОКу і інших там організацій, які організовують відповідно такі заходи. Тому, ну, звичайно, що хочеться, щоб наші спортсмени мали можливість виступати, ну, але знову ж таки та ситуація, в якій ми зараз перебуваємо, я думаю, що наші хлопці з Збройних сил України, які зараз на передовій, ну, їх позицію теж варто враховувати в цьому питанні також. Пане Ігорі, починали з терміну рашизм і його введення в наш побут, ну, в побуті він давно, але в законодавчу площину. Давайте підсумовуючи нашу розмову, ми почали цей шлях. Він довгий, ми вже про це проговорили, але які кроки тут важливо буде зробити для того, щоб цей проект і сприйняття рашизму у світі, воно таки було правильним
вірним, чітким. Так, щоб слово «рашизм» не лише в Україні асоціювалося з Бучою та Маріуполем. Так, а щоб його артикулювали і правильно розуміли в усьому світі. Звичайно, дивіться, перший крок – це те, що ми зробили. Це ухвала відповідної постанови. Далі це звернення до всіх наших партнерів в тому, що вони зробили такі ж саме. Далі це певна така культурна дипломатія, яку ми здійснюємо на різних рівнях. Да? Тобто це наші науковці, наукові конференції, це залучення амбасадорів, таких як той же Тімоті Снайдер, якого вже ми відповідно згадували, в тому, що вони розповідали, просували на науковому рівні, проводили відповідні розробки. Плюс це, вочевидь, можливо, знаєте, таке поступова імплементація цього терміну, наприклад, коли там нові санкційні пакети, які ухвалюються, да, от десь от в такому, да, щоб це вже мало якийсь легалізований варіант. Ну, а фінальною точкою це, звичайно, буде трибунал проти злочину відповідно агресії, де якраз будуть на лаві підсудних там Путін, Шойгу, Лавров і так далі. І в більш широкому контексті говорити якраз про засудження, да, саме рашизму, да, як, ну, по аналогії з тим же самим нюрнбергським процесом. І, звичайно, що потім це вже буде сталою такою от традицією. Ну, і вводити в міжнародні документи, наскільки розумієте. Тобто, наприклад, якусь резолюцію, наприклад. Резолюція в ПАРЄ, да, те, що казав пан Олександр, однозначно. Це робота в ООН, але в ООН ми ж розуміємо специфіку. Там є Росія, яка, значить, в Радбезі, там є ще позиція там Китаю і так далі. Це складніше. Але ми маємо історію успіху, в тому числі і в ООН. Так? Це, зокрема, резолюція, яка, да, фактично, значить, говорить про те, щоб Росія відшкодовувала збитки там Україні, ну і так далі. Тому, звичайно, що працювати над цим активно. Але виглядатиме дивно, якщо Україна не матиме якогось підґрунтя, вже ухвалені документи, коли ми будемо звертатися до наших партнерів або говорити про це в міжнародних організаціях. Почули вас. Дякуємо. Пане Ігорю, за таку ґрунтовну бесіду. Ігор Петренко, політолог, був з нами, говорили про рашизм, про поняття, яке, з яким ми насправді давно живемо, але яке тепер має набути нового юридичного статусу. Це допоможе Україні багато в чому, зокрема в притягненні Росії і російського керівництва до відповідальності в цій війні. Ну, а далі поговоримо про те, яким чином громадяни, зокрема інших країн, які допомагають нашій державі, які боронять її у протидії російській навалі, можуть отримати повноцінний статус громадянина. Тут от від березня в країні діють нові умови для прийняття громадянства України. За відповідний закон проголосував 281 народний депутат. Документ передбачає, що для отримання громадянства треба буде складати іспити зі знання Конституції, історії України та державної мови. Відтак, іноземці, що захочуть мати український паспорт, уже складатимуть іспит, а от ті, хто отримав його раніше, теж мусять скласти екзамен упродовж 2 років. Інакше громадянство анулюють. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Разом з нами, пане Геннадію, вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Геннадію, на ваш погляд, от нові ці умови для прийняття громадянства України, наскільки можуть спростити життя для тих, хто хоче стати, отримати наш паспорт? Ну, в порівнянні з тим, що є на сьогодні, вони скоріше ускладнюють отримання українського паспорту, тому що, власне, наприклад, в попередній редакції закону мова не йшла про іспит або іншу там кваліфікаційну роботу на знання законів Конституції України і, відповідно, на знання державної мови. Були до цього часу певні декларативні норми, тобто кожен, хто набуває громадянство України, зобов'язаний був задекларувати те, що він з повагою ставиться до нашого основного закону, і, власне, до в цілому законодавства України. І якоїсь окремої кваліфікаційної дії типу складання іспиту не вимагалося. Власне, з прийняттям нової редакції закону це буде мати місце так само, як буде мати місце відповідна необхідність перевірки знань української мови для тих, хто бажає вступити в громадянство України із статусу особи без громадянства або, відповідно, іноземця. Порядку цього немає, але, знову-таки, якщо в попередній редакції закону було, по суті, допустимо прийняти сертифікат, скажімо, від якогось там центру тренінгового, що ти знаєш українську мову, то тут ми будемо мати певну спеціальну процедуру, певний стандарт і, відповідно, певну кваліфікаційну роботу, ну, умовно, назвемо її іспит, щодо того, чи знаєш ти дійсно зміст законів, зміст української мови. Тому, скоріше, тут мова йде про ускладнення. А можна трошки детальніше про цей механізм і про цю процедуру? Як може відбуватися цей іспит? Хто його може проводити? Скільки, не знаю, членів буде цієї екзаменаційної комісії присутні? Хто будуть ці люди?
Ні, не можна, тому що просто процедури поки що немає. Її має визначити Кабінет міністрів. Якою вона може бути у вашій уяві? Ідеальний варіант. Ну, уява для юриста – це така зайва штука досить. Власне, добре, тому, як що... би юридично правильно це було б організувати? Юридично правильно, ну, має, по-перше, є комісія, яка визначає стандарт, стандарт української мови. Тобто той мінімальний перелік знань, який, відповідно, є необхідним для того, щоб повноцінно функціонувати як фізична особа в нашому українському просторі. Власне, яким саме мають бути вимоги на рівні це 5 класу чи 11-го, це, мабуть, краще філологи з педагогами нехай з'ясовують. Ну, зрозуміло, що, мабуть, не треба буде цитувати там Енеїду Котляревського на пам'ять або там знати всього Кобзаря Шевченка. Мова йде про певні базові речі, і відповідно, ну дійсно, у нас є от те, що ви зазначали також, і історія з приводу того, що буде, наприклад, тим людям, які воюють в Збройних силах України, буде наданий 2 роки строк. Угу. Ти спочатку отримаєш паспорт, і протягом 2 років маєш скласти іспит з історії, відповідно, законодавства і з мови. Тому певні базові, ну тобто є практика іноземних держав, є практика там Республік Балтії, припустимо, приблизно, тобто там вимагає базовий рівень знань, знову таки, це не має бути на рівні вступного іспиту там на перший курс університету на юридичний факультет. Пане Геннадію, от ви зараз згадали міжнародний досвід. Якщо порівняти вимоги для отримання українського громадянства, які будуть за новими умовами, із світовим досвідом, наскільки буде легший цей процес або складніше? І давайте з країнами Європи хоча б спробуємо порівняти. Ну, розумієте, країн Європейського Союзу, їх якби майже 30, і в кожній, по суті, є досить відмінні різні вимоги, і, мабуть, ми тут орієнтуємося і ближче до країн Балтії. Там знання мови, безумовно, є обов'язковим для того, щоб вступити в громадянство. Більше того, як ми знаємо, спочатку їх незалежності після розпаду Радянського Союзу, там ця вимога в окремих країнах була закладена одразу. Тобто багато хто перебуває в статусі осіб без громадянства, навіть народившись, відповідно, в одній з цих республік, вважаючи, що походження їх предків було поза межами відповідних територій. Тому, знову, питання... Насправді просте питання – це педагогів більше. Наскільки є необхідним і наскільки глибоко необхідно розуміти, власне, і законодавство українське в формі Конституції, і, наприклад, історію. Тому що я вважаю, що і нашим громадянам окремим або багатьом не було б зайвим також зайвий раз почитати зміст нашого основного закону, тому що багато проблем походить від нерозуміння того, що від нас, власне, вимагає наша свята Конституція. Тому вчитися, по-перше, ніколи не пізно, а для тих, хто хоче бути українцем в політичному сенсі цього слова, це, безумовно, є обов'язковим. З приводу деталей, тут, думаю, що немає змісту говорити, тому що, ну, скільки там сторінок має бути програма з підготовки до іспиту з історії, це таке питання складне філософське, і якоїсь такої чіткого критерію ні в досвіді європейському, ні в інших країнах ми не знайдемо, тому що, ну, хоча б банально тому, що жодні європейці для отримання громадянства не складають саме українську мову і саме українську історію. Якщо про історію України, то які б ви там запитання викремили, які б були б обов'язковими? Не кажіть, що ви не історик, що ви не педагог. Що, День Конституції? День Незалежності? Ні. Напевно ж більше. Я насправді якби педагог, я маю ще вчене звання доцента. Тоді забираю свої слова про педагога назад. Тому в цьому сенсі я би так доби дві би з вами взяв подискутувати на цю історію, так перериваючись лише попити чаю. Власне, ну історія багата, і всі навчалися в школі. Ну, на рівні шкільної програми в оглядовому сенсі, знаєте, от є, принаймні, коли я навчався, в 5 класі ми вивчали історію України за один клас. Але так, від відповідно австралопітеків до моментів незалежності, і там це були 90-ті роки, коли я навчався. І там книжечка така була сторінок на 300, де оглядово, відповідно, всі основні історичні віхи, які пройшов український народ, в тому числі в питаннях державотворення, в тому числі і в моменті незалежності, вони були розкриті. Десь от приблизно таким чином необхідно буде викладати і іноземцям. Тому що ми розуміємо все одно, що засвоїти навіть на рівні середньої школи одразу програму з точки зору складання одного єдиного іспиту, це буде, по суті, такий шлагбаум для отримання українського громадянства. А давайте не забувати, що і, наприклад, в інавгураційній промові президент Зеленський говорив
про те, що нам обов'язково необхідно збільшуватися кількісно в плані того, щоб заохочувати міграцію, передусім етнічних українців і людей, які хочуть будувати разом з нами відповідну державу, до нашої території. Тому робити певні такі заборонні норми, мабуть, це не зовсім вірний шлях, тому що вони мають бути розумні, вони мають бути дійсно на рівні базовому, щоб люди могли поділяти цінності, які сьогодні в українському суспільстві існують і які ми прагнемо розвивати. Пане Геннадію, прекрасна теза була в президента про збільшення кількості українців. А от як гадаєте, з цими новими нормами охочих отримати українське громадянство їх побільшає чи навпаки поменшає? Бо вимоги все ж таки підвищилися. Не кажіть, що ви не соціолог. Справа в тому, що це буде дуже серйозно залежати від того, наскільки ми будемо плідно працювати, і ви, і президент, і парламент, і абсолютно всі інші українці. Україна як держава, це власне має стати дійсно світовим брендом. На сьогодні він має шанси стати таким. Він став, на жаль, от в контексті війни на сьогоднішній день, безумовно, всі про Україну знають, хочуть нам допомогти. Але для того, щоб прям всі в світі хотіли отримати український паспорт, ми могли обирати кращих з найкращих, нам треба ще багато працювати. І я дуже вірю в те, що це відбудеться. Безумовно, нас буде більше, передусім за рахунок народжуваності нашої всередині країни, але і, безумовно, мігрантів, компетентних, які здатні привнести технології, здатні привнести знання і також сприяти нашому розвитку. Ну, думаю, що це буде позитивним також. Так, почула вас, нас чекає і відбудова, і відродження, я сподіваюся на це. А от скажіть, будь ласка, чи варто залишати право на перескладання, якщо, наприклад, з першого разу цей іспит зі знання української мови, історії, конституції, ну, провалився? Ну, не відповіла людина там, можливо, на кілька запитань. Чи тут теж треба зважати на якість? Ні, безумовно, необхідно, тому що, ну, знання така штука, сьогодні, якщо їх навіть немає, то завтра вони можуть з'явитися. І питання навчання, питання, от навіть ви парламентський канал, в парламенті є процедура трьох читань, які проходять відповідні проекти законів. І це, власне, серед іншого, зроблено для того, щоб ми могли в процесі законодавчої роботи коригувати і виходити на певну досконалість тексту того, що стане в підсумку законом України. Так само і людина, якщо сьогодні вона, можливо, перехвилювалася, не підготувалася належно, то жодних причин позбавляти її права повторного звернення не існує. І наша Конституція, наш закон про громадянство абсолютно цьому не заперечує. Якщо сьогодні не вийшло, завтра ти, безумовно, маєш мати право на другу спробу. Пане Геннадію, а можете пояснити, будь ласка, от нашим глядачам, навіщо, наприклад, ну, от посилювати вимоги, ускладнювати правила для отримання громадянства, якщо ми декларуємо, що ми хочемо, наприклад, повернути до України іммігрантів, які виїхали раніше, що ми хочемо залучити людей, які знадобляться нам для відбудови, просто для того, щоб компенсувати якось втрати тих людей, які виїхали через війну. От просто з одного боку ми декларуємо, що нам потрібні люди, з іншого боку ми ускладнюємо для них процес набуття громадянства. Дивіться, перший момент, чому з'явився відповідний проект закону від самого початку, це тому, що необхідно було виконувати вимоги іншого закону вже про функціонування української мови як державної. Тобто це одне випливає з іншого. З іншого боку, ми додали туди знання законодавства України. От, ну, давайте разом поміркуємо, чи доцільно взагалі, власне, знати українському громадянину українське законодавство. Думаю, що тут поле для суперечок приблизно ніякого не існує. На це постійно звертають увагу приблизно всі, починаючи від науковців, закінчуючи парламентарями. Ну і, власне, коли ми говоримо про побудову правової держави, то діяльність парламенту, передусім, вона має бути, по-перше, висвітлена належно, чим ви займаєтеся, дякуємо вам дуже. І, по-друге, це має імплементовано бути в життя, а інакше закон, ніж через його початкове усвідомлення, в життя втілений бути не може. Це абсолютно проста істина. І в цьому контексті законодавча робота Верховної Ради України, про це неодноразово пан Арахамія заявляв, вона спрямована саме на те, щоб, власне, виконувати
самим законодавство України. Тобто, коли Верховна Рада, виконуючи свій же закон, приймає ще один закон, це абсолютно треба вітати. Та сама штука з історією України. Чи може бути повноцінним громадянином України, який, в принципі, не знає українську історію? Також сумнівно. Тому, з одного боку, так, ми ускладнюємо процес, а з іншого боку, ми робимо певний фільтр, який дозволить нам залучити, ну, якісні люди, це таке погане поняття, але, ну, скажімо так, люди високого ступеню розвитку. Нам потрібні саме такі, такі ми прагнемо збільшити рівень розвитку тоді всіх це нас. Це має вигляд як мед, та ще й ложкою. Тобто ми хочемо і людей, а ще не всіх людей, а тих, хто прийдуть нас іспити за знання історії України. Дивіться, для того, щоб досягати великих результатів, треба ставити великі цілі. Якщо ми не будемо їх ставити, то навряд чи це чогось, вся ця діяльність чогось вартує. Пане Геннадію, резюмуючи, будь ласка, що нам дасть насправді таке нововведення? Говорили про якість, про що ще дозволить і отримує Україна таким нововведенням? Так, і чому воно на часі зараз, на вашу думку? Ну, саме тому, що ми сподіваємося, що внаслідок вже незабаром бурхливого нашого розвитку багато хто захоче отримати українське громадянство, і цими фільтрами ми оберемо найкращих. Дякуємо, пане Геннадію. Дякуємо, надзвичайно. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нашого ефіру. І педагог, додам, так, як виявилося. Друзі, сьогодні дякуємо, що були із нами, говорили на надважливі теми, зокрема про те, як термін «рашизм» буде входити не лише в наше побутове життя, але й в юридичну площину, як символ тієї агресії, тих злочинів, які чинять росіяни на нашій землі. Говорили також про участь російських спортсменів у міжнародних змаганнях. І не про участь наших. Наших, і чому це вимушений, на жаль, крок. Ну і, звісно, про те, яким чином нам знову повертати і тих, хто поїхав за кордон, і тих, хто поїхав ще десятки років тому. Запрошувати до себе фахівців, якісних, розумних людей, які допоможуть нам відбудовувати нашу Україну. З вами в ці останні дві години були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви були з нами, а ми з вами. Дякуємо за довіру.